кожен може поспілкуватися. Тут нема такого, що там тільки там три людини. Ну, тобто, бажано, щоб всі долучалися, хто може. Це дуже круто. Так, ми Тому запрошуємо до давайте. активної участі усіх, хто має бажання щось сказати, включайтеся з відео. Нас тут усіх ніколи не забагато. І думок ніколи не забагато, тому що це багатогранне бачення усім нам робить добре, розширює наші горизонти. Ну що ж, привіт! Мене звати Мар'яна Нечіпор. Сьогодні ми будемо говорити про стратегії професійного розвитку QA-менеджерів. З нами сьогодні Артур. Артура, я думаю, вже всі знають. Та з нами сьогодні Сергій і Костя. Давайте тоді по черзі представлятися. Почнемо з Сергія, і тоді ще раз Артур себе пропіарить і Костя ще раз представиться. Та давай, Сергій. Окей, такий short introduction. Я зараз на позиціях Head of QA працюю з 15-го року. Я вже в тестуванні. Часто виступаю на різних конференціях, займаюся менторством. Також запросив свого колегу з команди Ігоря. Я бачу, він сьогодні долучився також до нас. Дякую, Ігор, що прийшов. І не знаю, є в мене персональний курс. Якось так. Люблю Вже конференції. кажеш про курс, вже каже, який ти займаєшся менторством. Кажи вже, що ти робиш, щоб люди зрозуміли, по що до тебе звертатися. Курс, він в мене така вижимка з 15 лекцій, яка покриває повністю всі аспекти тестування, quality assurance, quality control в тому числі. І він може бути як з моїм менторством, може бути просто на самостійне вивчення і на додаткові якісь консультації. Зазвичай звертається до мене, коли стакаються в своєму розвитку як QA-інженери або там ліди чи менеджери. І найчастіше якийсь запит, знову ж таки, це все залежить від запиту, кожного свої запити, це провести якусь тестову співбесіду різного рівня експертизи і підсвітити ті слабкі моменти, куди направити, куди рухатися далі. Тому що буває таке, що людина працює там вже 2 роки чи 3 в одній компанії, і ніби вже все й набридує, продукт той самий, і команда та сама, і бувають такі моменти, що просто не знають, куди рухатися далі. Такі кейси я намагаюся хендлити, І ти тому. допомагаєш. Yes. Чудово. Давай, Артур, розкажи, де в тебе стоять камери, що ти стрімиш? Да, всім привіт. Хто мене не знає, звати мене Артур. Зараз працюю на позиції директора інженірингу. До цього був Head of QA, до цього був Head of Automation Office, а до цього був розробником. Писав на Джаві, а до цього був керівником конструкторського бюро. Артур, секундочку, ти розказуєш, ти роботу шукаєш, чи ти розказуєш, як ти людям А допомагаєш? як я Це... Давай допомагаю ту другу людям, це грань. прям як людям допомагати, підписуватися на мій телеграм-блог. Там багато Так і думок про називається From A to A to P. K. Я можу ссылку ж також скину в чатик. From A to QA він називається, і YouTube каналчик такий є. Там дуже багато думок про тестування, про програмування, про мемчики, про жарти. Коротше, все, що люди люблять. Тобто Особливо. ділишся інформацією та досвідом, так? Багато І квізи, читаєш, і квізи, роб... і квізи. А, квізи, так? Головне Так, квізи. квізи є. Да, на ютубчику там, до речі, багато оглядів книжок. Зараз трішки стопанулося в мене це все, тому що транзішн То про це в роль. не треба говорити. Є огляди книжок, поки люди це все передивляться, то ти вже встигнеш То вже прочитати. будуть нові, так, правильно. Тому що і книжки доволі класні, цікаві, з корисними порадами. Тому так, да, там багато інформації цікавої. Фантастично. Костя? Ой, ну я поскромніший буду, як QA Automation Lead або QA Architect, ось 16 років досвіду. Як я допомагаю людям? Ну, я пишу статті на Медіумі. Ось вони Чекай, рекомендують. секундочку, ти у нас улюблений Я викладач наших студентів.
А є мої студенти? Ні, тут їх немає. Та чому, може, Мене не є? може. Вони не будуть зараз тут моргати нам. Ось так, іноді проводжу вебінари, і зараз ми збираємося провести теж тренінг по автоматизації для тих, хто А коли хоче це вебінар зробити буде, сна. скажи? Вебінар 13-го буде. Вебінар Березня, так? 13-го по плейрайту теж для початківців. Вебінар безкоштовний, тому всі приходять. І у мене є Сергій, ти, до багатий речі, експірієнс. тобто Продовжуй. ти і вебінар зробив, ти і курси зробив, так? Де Звичайно, можна звичайно. підівчитися автомейшену. Хлопці, ви, будь ласка, поскидайте тут лінки, куди, як до вас зайти, як вас знайти. Сергій, я не знаю, куди, чи це LinkedIn, чи це куди, хай люди подадаються, хай люди знають, та, де і як. В свою чергу, я ще про себе теж скажу. Та що в нас є K-Group програма для K-менеджерів. Вона довга 3 місяці, але можна купляти модулями по 2 заняття. Так і називається практика, практичний курс K-менеджмент. І також недавно я розробила курс практика прийняття рішень для K-менеджерів. Тож підписуйтеся, додавайтеся, це дуже цікаво. А це такий брейншторминг, це щось зовсім нове. Це новий підхід до навчання, це розвиток все-таки практичних навичок у прийнятті рішень на основі роботи з case studies. Так, поки тут хлопці додають усі свої лінки, так? От, і давайте що? Давайте починаємо говорити по нашому плану. Сергій, ти дав своє? А, в тебе є сайт, все, ідеально. Сайт, так, і підключайте, додавайтеся на LinkedIn. А все, та, все інше на сайті kgroup.com.ua я теж можу додати наші програми. Ви можете подивитися kgroup.com.ua. Словом, щастя таке на сьогоднішній день, що ми усі маємо з чого вибирати. Настільки активними стали кей-інженери, кей-менеджери, і так багато появилося у нас людей в Україні та спеціалістів, які готові ділитися знаннями та досвідом. Сьогодні немає з нами Романа Марінського, який теж багато навчає і теж ділиться сьогодні. Я не бачу, може, хлопці вони можуть чуть пізніше під'єднатися, нічого не говорили. І Євгеній Пасіка, і Міщевський, правильно? Як це? Геннадій Міщевський, так? О, він, в нього якась інша подія, то він теж не зміг долучитися. Але, в принципі, про що говорити ми маємо? І будемо починати, так? Перше у нас питання є – це постійне навчання. Я думаю, що тут ви, хлопці, зможете поділитися з нашою аудиторією, як ви можете постійно навчатися, зважаючи на таке інтенсивне навантаження в роботі? Тому що в нашій роботі є що робити, та є чим займатися, чим перейматися. А як тут ще навчатися? Я тут Давайте одразу хочу пожартувати, менше роботи. Ну, давай з тебе і почнемо. І це був head of your QA department. А зараз, так, зараз директор інженерів. Ну, розумієш, тут питання прийняття рішень, тобто навіщо навчатися? Навчатися для того, щоб вміти приймати правильні рішення. Правильне рішення, воно скорочує тобі рутину, воно тебе вчить делегувати і так далі. Але давай, Артур, ти, бо це не... Навчання насправді дуже, коротше, цікава така штука. От як поєднувати, як під час роботи можна навчатися? Давайте от, так. От я ж до цього, да. Навчатися треба, ну от як, грамотно. Тобто, ну, от у вас на роботі є якісь задачі, ну, очевидно, вам за них платять гроші. І дуже гарно, коли у вас є в компанії поставлені процеси менторингу, щоб вам ваш ментор робив план розвитку згідно з вашого проєкту.
Тоді... Це дуже гарно, якщо є керівник. А давай ти будеш відштовхуватися від себе самого. От ти розкажи про себе. А, про мене. Так, ти розкажи про себе. То, як ти організовуєш роботу у відділі, знову ж таки, я сподіваюся, ти не шукаєш роботу. Ні, ні, ви що. Так, тобто давай розкажи про себе, як поділися я з людьми навчаюсь? своїм досвідом. Та? Як ти це робиш? Ти мало того, що сам навчаєшся, ти ще ділишся інформацією з іншим. І в університеті викладаю. Да. Як я навчаюсь? Насправді, в мене за роки навчання в університеті виробилась своя, так би, методологія. Вона полягає в тому, що треба навчатися всіма органами, які в тебе є. Тобто в тебе є зір, в тебе є слух, да, в тебе є руки, які можуть писати і робити якісь аналоги от через письмове. І в тебе є голос. Да? Тобто, що, от, коротше, коли ви щось чомусь навчаєтесь, перш за все, ви повинні побачити інформацію, прочитати або подивитися відео. Да? Якщо це відеоряд, то послухати його. І найцікавіше – це дві штуки, про які завжди люди забувають для суперкласного запам'ятовування і опрацювання інформації. Перша – це мене ще навчило з університету і школи завжди робити конспекти. Причому неважливо, ви прочитали книжку, ви пройшли якийсь курс, ви, не знаю, побували на конференції. Завжди пишіть конспекти, бо без конспекту, ну, ця інформація, якщо її не використовувати, вона через там тиждень вже буде десь в іншому місці. Коли у вас є конспект, ви можете до нього в будь-який момент вернутися і типу навіть от згадати, що, а, блін, я ж там от в тому зошиті, там в нотатнику писав таку штуку, зараз я бла-бла-бла, і оп, все, у вас возобновились оці от знання. А друга штука, оце от максимально корисна, коли ви вивчаєте новий інструмент, і я от всім студентам, всім менті своїм завжди це кажу, купіть от іграшку на столу, таку от якусь, і пояснювати все те, що ви сьогодні вивчили. Я є Грут. Я є Грут, так. Це може бути, не знаю, там, я дуже ще отаку от люблю іграшку. Я, коротше, бачите, у мене два помічника на робочому місці. Артур, я перепрошую, ти розмовляєш з іграшками на столі? Так. Да. Да, я розмовляю з іграшками на столі, я їм пояснюю речі, які я от нові вивчаю. Тобто от декілька, там, не знаю, місяців тому назад, то ні, це вже майже рік тому пройшов. Я, коротше, приймав участь у декількох архітектурних школах, курсах. І для мене це нова інформація була. І для того, щоб її краще збагнути, я от лекцію прослухав, зробив конспект, а потім я пояснюю ці іграшки, що було на лекції, в чому я розібрався, що, про що ця тема була. І коли я це пояснюю, я розумію, ага, блін, а тут я, коротше, походу не зрозумів, тому що я навіть іграшки ці не можу пояснити. І я от через голос, через пояснення, я сам розумію, що тут якась діч, і я йду заново, читаю детальніше. Тобто, коли ви можете самі пояснити то, що зараз ви прослухали, ви задієте ще один орган, який відповідає от за... Як це? Краще споживання і засвоювання інформації. І це насправді, ну, ви можете не іграшки, можете тобто там проговорення. Дівчинки, ти так, робиш так, наголос на тому, що варто проговорювати ту так. інформацію, яку ми опановуємо, Так. задля кращого засвоєння, тому що проговорення фіксує цю інформацію, Так, так? так, Коли так. ми вже її перетворюємо і видаємо від себе, тому запрошуємо вас до викладання в Key Group також. Слухай, ти, до речі, прикольну тему розказав. Я насправді от з іграшкою, я спочатку хотів тебе спитати, скільки ти бачиш іграшок зараз, фігурок у твоїй кімнаті. Ну це жарт був. Але насправді я просто не зрозумів, що ти робиш спочатку. Я теж саме роблю, коли я просто, у мене я ходжу по кімнаті і щось проговорюю. От у мене тема, я ще вірші вчив, і я, коротше, типу, ходив і проговорював їх постійно, туди сидів, ну як дурак, коротше, в різні сторони. Але ти трошки інший підхід знайшов. Це ну, дуже круто. Хлопці, ви зараз говорите про важливість процесу ділитися знаннями. Тому що оце, коли ви ділитеся знаннями, ви фактично їх засвоюєте на порядки краще, аніж якщо б ви просто там самі заживали і собі сиділи з тими знаннями.
А от ще, ну, набагато легше просто прослухати і, типа, щось, ну, спробувати зрозуміти, а набагато важче спробувати це пояснити. І саме коли ти пояснюєш щось, у тебе, ти по-іншому взагалі починаєш дивитися на те, Котяра в тебе там лазить. От, да. Він також доєднався. Це ще одна іграшка, яку я розповідаю все про тестування і програмування. Він же десь такий впевнений. Хто найкраще знає? Мідл, так? Ейнштейн? Такий. Мідл. Теж вміє і тести писати вже, і, коротше, і все, що завгодно робити. Круто. І, ну, і насправді це реально дуже-дуже сильно допомагає. Навіть там, коли ви до сертифікації готуєтесь. Прочитали якісь там розділ. Розмовляти, тусуватися на цю тему. Давай ми ще послухаємо Сергія, бо, слухай, час іде, Сергій нас слухає. Не думаю, він не розуміє, чого ми його запросили. А ні, все гуд. Я просто не навчився ще перебувати. Ще не так, Сергій, ти не навчився перебувати. Тому що, дивися, в нас тут панельна дискусія, а ми собі просто розмовляємо. Так що будь сміливий. Кажи так, стоп, я тут хочу сказати. Добре, буду більш сміливішим. Стосовно мене, то да, я погоджуюся з Артуром, що коли ти пропрацьовуєш якусь інформацію, знову ж таки, зі своїми менті, то ти, по-перше, сам зі повторюєш. Зі своїм менті? Що це? Менті. Кого ти менториш? Менті. От, це не іграшка і навіть не котик Артура. Тому це суперважливо, то в тебе відновлюється в пам'яті ця інформація. Плюс, стосовно як я навчаюся постійно, я для себе вирішив... Ну, так, такий структурний системний підхід, що я годину часу обов'язково щодня витрачаю на якісь нові, ну, на якісь, не знаю, прочитати нові інсайти з тих самих пабліків, долучатися от до Артура пабліка в Телеграмі, це супер важливо. Там Ютуб-канали з 5 QA-груп, в тому числі 5-10 таких пабліків я собі прочитав, то що, ну, щоб бути завжди в фаворі, тому що ми настільки, не знаю, в такому супершвидко розвинутому середовищі знаходимося, що буквально півроку пройде, і ти вже прогавив, і ти такий вже нікому не потрібен, тому що вже технології зовсім інші. Тому це суперважливо робити однозначно. Але, знову ж таки, з іншої сторони, не пересилювати, якщо немає енергії витратити ту годину, окей, добре, прочитаю якусь книгу, чи там хобі займуся і без так далі. Без фанатизму, тобто, так? Так, без фанатизму, тому що потім буде гидко від того, що, ой, ти себе заставляєш і так далі. Плюс ще можна базуватися на таски, які робочі, наприклад, ви там імплементуєте перформанс-тестування, покращуєте його, до прикладу. І у вас є там один тул, хай буде цей JMeter. Але ви хочете це реалізувати за допомогою, наприклад, Python, і там ви знайшли фреймворк як Locust. Запропонуйте своєму керівнику, запропонуйте, не знаю, хто, колегам своїм, покажіть результати, що в нас тут буде от такий от value, цінність від цього. Експериментуйте, це супер. Тобто, бачиш, я тут, Сергій, я тут додам чуть-чуть, бо ти, хлопці, говорили більше про проговорення, а ти зараз говориш про практичне застосування нововивченого в роботі. Це теж дуже класно. Це коли ми приймаємо оці наші виробничі челенджі, ми хочемо зробити щось краще, і ми одночасно вчимося і зразу застосовуємо. Це складно, там є ризики, але воно того вартує, так? 100%, так. Ви відразу собі зможете на реальному проєкті спробувати це, чи воно заходить, чи не заходить. Не заходить, це також окей. Абсолютно, спробуйте щось інше, можливо, на цьому проєкті воно не заходить, а на якомусь майбутньому вашому воно зайде. І оцінять ваш труд. Тож, тому да, пробуйте, не бійтеся. І я що хотів ще додати, коли я починав в 2015 році, то ніяких менторів не було. Абсолютно. Тому ті, хто зараз починає чи розвивають себе в QA сфері, то, ну, лакери, тому що зараз купа різних пабліків. Дуже Купа багато. Зараз дуже цікаво. Є куди звернутися, є де поставити запитання, прийти на ту ж конференцію, там, не знаю, в нас QA Day проводить, як мінімум,
те, що я знаю, там вже Окія Груп також проводить Марінський конференції. проводить конференції, Ось, так? Він любить тому тусуватися по суботах. у нас супервелике українське QA-ком'юніті, і я супер ексайтед, що це так. Класно. Тут у нас Юра під'єднався. Дуже, дуже раді, Юра, що ти з нами. Та дивися, ми зараз говоримо. Знаєш, про що ми зараз говоримо? Чекай. Ми зараз говоримо про постійне навчання і ділимося тим, як кожен з нас постійно навчається. Та? Сергій, я так розумію, що ти вже закінчив. Чи ти ще хочеш Так, сказати? звісно, я вже буду вас перебивати, ви вже мене навчили. Супер, супер, давай, окей. давай сміливо, так. Юр, ми говоримо про постійне навчання, і ми, власне, зараз ділимося тим, як ми постійно навчаємося, як ми поєднуємо роботу і навчання, так? Так що ми тебе, бо ти в нас стрімко розвиваєшся, ти ще встигаєш так спортом займатися, і ще по дискотеках ходити, що аж заздрю. Тут все просто. Для того, щоб ефективно працювати, потрібно ефективно відпочивати. Ну, не відкрию, напевно, нікому секретку, що в перші дні війни продуктивність упала тупо в ноль. Я сидів цілими днями, скролив ці телеграм-канали, новини, все проче, типа, що ж буде. Я за місяць зрозумів, що капець, я ні працювати не можу, ні жити нормально, нічого. Тобто, ну, продуктивність пішла в ноль. Все, я приймаю принципове рішення, що те, на що я вплинути не можу, я відсовую в сторону і там видалив більшість цих телеграм-каналів, лишив пару для інформації і зосередився чітко на роботі, на розвитку і на відпочинку, тому що інакше працювати я би не зміг. Я до того, там, ну, з Мар'яною ми вже трошки довше знайомі, я до того якби любив активно потусити по клубах, потанцювати, там, кальянчики, відпочинок, все по повній програмі. От, відповідно, у мене зараз війна це все забирає, я не можу відпочивати так, як я звик. Ну, окей, спортом мені ніхто не мішає займатися, там в той же ковід, пробіжечки на свіжому повітрі, мене ніхто в парках не ловив, не заганяв додому і так далі. Тому тренувальні, пробіжки, спорт, активність, це все було про мене. І потім потихоньку, так як я завжди був впевнений в своєму здоров'ї, то і там якісь тусовки, і клуби теж повернулися. Причому в часи ковіду я, напевно, тусив по клубах ще більше, ніж до ковіду. От, тому Юр, що чекай якраз секундочку, проводилась давай класна більше про компанія. професійний Так. розвиток. І Ні, тому, ну, це ти просто інтро нормально для всіх. почав. Так, це є інтро для всіх, що якщо ви хочете ефективно працювати і розвиватися, ви маєте мати на це сили і енергію. По-моєму, Слава Панкратов класну штуку про батарейку задвигав в свій час, що в тебе є своя батарейка. От, відповідно, для того, щоб розвиватися, в тебе батарейка має бути потужна. Тобто твій розвиток – це збільшення батарейки. У мене дуже яскраві спогади з зборів спортивних, ще там на початку університету. Ми їздили на 2 тижні на збори, щоб тренуватися. І тоді тренер сказав дуже класну фразу. Ви кожен день маєте цю батарейку, ви зранку проснулись, вона у вас заряджена. Ви повністю там заряджені, йдете, працюєте, тратите енергію, під вечір вона у вас сідає, ви лягаєте спати, там відпочиваєте і заряджаєтесь. Відповідно, протягом дня ви там щось розвиваєте, вчите і так далі. А отут на зборах, коли ви прийшли інтенсивно розвиватися, ви збільшуєте ємність цієї батарейки. Коли ви вчитеся, коли ви розвиваєте, ви збільшуєте ємність своєї батарейки, ви збільшуєте можливості ваші ефективно працювати, ефективно досягати якихось результатів. Тому повністю підтримую всіх спікерів, які говорили до того, як я приєднався, що розвиток – це дуже важливо. Тому що ти збільшуєш свої можливості заробляти, ефективно працювати, там, досягати якихось результатів, ти щось корисне цьому світу І ти приносиш. отримаєш задоволення від А себе, це від своїх побічний ефект. Результатів, так? Коли ти отримуєш результати, ти насолоджуєшся. Ну, принаймні, нормальні, адекватні люди, коли досягають чогось, вони отримують задоволення. Але хто бачив фільм «Мірний воїн», там якраз дуже класно цю штучку показано, коли він ішов з цим наставником на гору, там 4 години і так далі, і от там же ж буде таке, там же ж буде таке класне досягнення, вони виходять на цю гору, типу він такий дивиться, що ти мені хотів тут показати? Цей піднімає камінь, оцей камінь. Ти кажеш, серйозно? Він каже, типа, ну да, але ти зверни увагу, очікування цього результату і досягнення, оцей процес,
оцей кайф розвитку, досягнення. Ти отримав цю медальку, там виграв Олімпійські ігри, ти молодець, супер. Але скільки ти задоволення отримав в процесі, це теж дуже важливо. Тому, коли людина хоче там чогось досягнути, розвивається, старається, тренується, вчиться, вона в процесі цього теж отримує багато задоволення. Тут я якраз хочу всіх перестерегти від того, що самоціль досягнути чогось, бо ти досягнув і все, далі що робити? Не забувайте отримувати задоволення в процесі. Ти зараз говориш про те, що ти займаєшся збільшенням свого capacity, так? Ти займаєшся збільшенням свого коефіцієнту, якби ти ростеш сам, тобто енергетично, та збільшуєш свої ресурси. І за рахунок цього в тебе якби ця впитуваність зростає, так? То це твій підхід. Дуже цікаво, тому що можливості зростають. Я більше можу, в мене більше получається, в мене краще більше получається. Більше ентузіазму, так? Азарту. Ну, дивіться, як цікаво, як цікаво кожен розповідає про... Я дуже люблю свою роботу. Мені вона прям подобається. Організація процесів, організація там роботи QA, там розвиток людей. Мені це все подобається, мені це в кайф. І я сам з ними вчуся. Кожен раз, коли я щось пояснюю, я ж і на конференціях почав виступати, тому що мені подобалось ділити тим, що я досягнув. А поки ти ділишся, ти ще й сам додатково навчаєшся. Ми говорили про це, про необхідність проговорення. Власне, перед тим, як ти підключився, ми говорили про необхідність проговорення. Але дивіться, Юра сказав про те, що він збільшує свою, я не знаю, як українською буде, capacity, як воно буде? Свою ємкість, та, виробничу ємність, та, через активацію свого фізичного життєвого ресурсу. Сергій сказав, що просто регулярно, Сергій досить так спокійніше до цього, він спокійно просто виділяє собі там час кожного дня, щоб цікавитися тим, про що говорять люди, читати нове. Артур має такий педагогічний підхід, професійний викладач, він то читає книжки, ділиться, у нього там своя стратегія. Костя пише статті, тобто досліджує в роботі, правильно я розумію, так? Тобто в роботі теж досліджуєш те, що ти вивчаєш, описуєш. І, до речі, що ще Сергій сказав, що він також створює собі нові виклики у виробництві, та, які реалізовує. Я думаю, що то і Артур робить, і Костя, тобто і Юрій, та, тобто постійно. Тобто ви самостійно шукаєте нові можливості, нові виклики для себе у виробництві, вірно? Так і є. Завжди. Без челенджів нікуди, тому що якраз ти розвиваєшся, коли тобі дискомфортно, а не коли ти сидиш комфортно, робиш вже навчені таски, неважливо які. Тут важливий момент, що коли нам комфортно, то ніякого розвитку там і не буде пахнути. Тому мені, до речі, завжди заганяйте все. Тобто ви не сидите і чекаєте, коли вам подадуть якесь завдання, коли вам скажуть, а може вивчити, то коли вам створять нові можливості. Ви самі собі створюєте нове поле для роботи, в якому вдосконалюєтеся і покращуєтеся, правильно? Проактивність, так, проактивно підходу. Окей, да. Костя? Ні, мені насправді сподобався дуже комент Юрія, і це теж, ну, це не дооцінюється дуже часто, спорт, насправді, якийсь, хоч якийсь спорт, тобто там пробіжка. Це збільшення власних ресурсів, це дуже круто, я вважаю. Це навіть речарч якийсь, тобто ти можеш отак от сидіти, щось ти, от важко, голова щось забита, пішов там, хтось в спортзал, хтось там, я не знаю, на стрейчинг, хтось просто на пробіжку, і ти трошки от по-іншому це сприймається. Я просто пам'ятаю, як я це сприймав до того, як там я починав колись бігати, і я після того, як почав я бігати, у мене там була травма, просто я не міг там грати в футбол і потім повернувся. І я просто зрозумів, наскільки це от просто робить твою голову набагато свіжішою. Тобто це дуже я тут це слухайте, я перепрошую. Я тут побачила, що тут Павло є. Павло є. Тут Павло, може би Павло до нас вийшов і щось розказав за себе? Та я, у мене тут вся сім'я в
кімнаті, Кадрі. тому я в listen mode, да, я вас послухаю. Тільки дякую, що запросили. Дякуємо, що є. Ну, ти там, якщо що, то перебивай нас. Та? Ти кажи щось. Добре, фантастично. Тепер дивіться, у нас тут є другий пункт, міжфункціональна є спеціальність. Питання, є питання. А, є питання? Ой, перепрошую, давайте, зачитуй, бо я не бачу, що це. Так, всім привіт. В якій частині дня ви навчаєтесь? Ну, я ввечері і по вихідних, чесно, не буду нічого вигадувати. Тобто, просто я беру собі там, наприклад, коли треба, тобто, якийсь час ввечері, і просто проводжу. Давай, Я друге. Я так. Сережа, давай тоді ти. Давайте, Серега, я після там. Дякую. Я також ввечері, тому чому вранці ні? Тому що я бережу енергію якраз на робочий день. А коли ти вже займаєшся ввечері, ти можеш регулювати той об'єм енергії, який в тебе залишився після роботи, залежно від дня, який він в тебе був важким, чи в тебе був лайтовий день і так далі. А так, вранці, віддавши енергію на навчання, я думаю, не буду суперефективним під час робочого дня, тому ввечері. Щодо мене, у мене робочий день починається це десь хвилин 15, я читаю 5-6 якихось статей про тестування. Потім десь хвилин 15-20 це задачки або з LeetCode, або з CodeWars. А потім вже робочий день, і в кінці робочого дня перегляд якогось відосика, подкасту. Ну, зараз дуже багато цього всього є, що можна дивитися, то ввечері дуже багато це... блогерів, дуже багато дуже блогерів. Багато. На вихідних я не вчуся. Я на вихідних от повністю заряджаюся енергією і вибачте, взагалі нічого про вибачте, роботу не вибачте, думаю, не читаю, відкидую. І в мене от основний мій продуктивний – це от 5 днів. З понеділка по п'ятницю я як паровоз фігачу все, що можна. Вихідні – це зовсім інша людина, яка займається зовсім іншими ділами. У мене як доктор Джекіль і містер Хайд. Похвально, похвально. Я так Юра? Не можу. У мене, так як я досить часто веду лекції, там NLK, в мене запланований цей час по вечорам після роботи. Тобто, зазвичай там 3 заняття в тиждень, там понеділок, середа, п'ятниця, по 2 години вечором. Відповідно, там, якщо немає лекції, от я собі цей час виділяю. Тому що я знаю, що я там продуктивний. Тобто, я і коли читаю лекції, то я зосереджений ділюсь. І коли там у мене там лекції нема на цей час, то я якраз собі щось планую вивчити. По вихідних я теж не вчусь, виняток була ця програма pre-MBA від бізнес-школи МІМ, тому що в них прямо заняття, лекції були в їх приміщенні на КПІ саме по вихідних. Тому, ну, якщо це така якраз такі курси чи там конференції, то, звичайно, воно на вихідних. А так, це от в дні в мене немає прям чіткої стратегії. Інколи, ну там це може бути більше днів в тиждень, інколи менше, інколи там взагалі 5 лекцій в тиждень, то мені ця нагрузка йде, що я ділюсь інформацією, а не набираюся. От, тому я собі цей час якраз і стабільно запланував. Ну, все одно, коли ти ділишся інформацією, ти безперервно щось підчитуєш і поповнюєш свої запаси, та якось структуруєш знання. Ні, власне, ну це. теоретично. Насправді деякі компанії пропагують, що можна навіть витрачати якийсь час на навчання серед дня. Тобто, і це, в принципі, я вважаю, що це нормально насправді, тому що людина все одно приносить користь компанії, так? Просто це питання, наскільки ти загруджений, все ж таки, наскільки ти можеш знайти цей час. Uh-huh. У мене бувало, що я там міг там попрацювати щось, зробити паузу, там подивитись годину відео і потім просто продовжити. Ну, ось у нас тут запитання. Якщо компанія, чи просто констатація факту, якщо компанія зацікавлена у розвитку, наприклад, вас як AQA, то може й виділити і робочий час 2-3 години, наприклад, і це не бенч. Ну, навіть 5 годин я чув на тиждень. Навіть цілий це... день. Взагалі-то, якщо є ні, така я маю, ситуація, на тиждень, що... на тиждень. Я маю на увазі. Так, я але... от... Угу. Я пам'ятаю зі свого менеджменту, що були такі ситуації, коли QA чекали на реліз, там ще щось, то в принципі. Ну, я практикувала в своєму менеджменті, я практикувала, власне, давати завдання на виріс. Тобто таким чином я допомагала команді розвиватися. Тобто завжди давати такі чуть-чуть
трошки складніше завдання, ніж в людини було до того, що стимулювало до розвитку. Бо не всі люди можуть собі самі придумати завдання. І тут зараз ми переходимо до цього менеджменту. Поділіться своїм досвідом, як ви сприяєте професійному розвитку ваших тіммемберів. Юрій? У мене все стандартно. Я дуже люблю зустрічі one-to-one. В мене вони проходять стабільно, в залежності від розміру команди, там раз в 2 тижні або раз в місяць, коли там дуже велика команда чи відділ. От. Стабільно цей one-to-one, там, звичайно, ми обговорюємо і поточну ситуацію, якісь нюанси і так далі. І, звичайно, плануються якісь там активності в плані розвитку. Плюс в мене вже давно виставляють цілі для співробітника на півроку з корекцією раз в 3 місяці. Тобто А ми маємо... цілі співробітник сам виставляє, чи ти виставляєш? А тут теж насправді. Ну, як я відштовхуюсь такий від підхід? Того, що він хоче. Так, я відштовхуюсь від того, що він хоче, куди рухатись, але, звичайно, я ж якби цілі компанії, куди там окіари, там зараз в МХП у нас там ціла структура окіарів від Тільки IT-департаменту. океари. Так, Що керівника таке до... океари? Юра, що таке океари? OKR – Objective and Key Results. Ну, це раптом хто не знає, просто це така популярна штука. Останні, напевно, років 5 чи 6 я про них чую в різних місцях. Просто я раніше просто ставив цілі. Так. Це голи. А тепер це ви... Це, по суті, сучасні голи. Просто компанії зараз трошки це переробили. Дуже часто в продуктових компаніях от саме таки зустрічається. Тому вони каскадуються якби зверху від цілий департамента, там до архітектурного підрозділу, до підрозділу забезпечення якості, і від цього я відштовхуюсь, які цілі там своїм QA-ям ставити на роботу в проєктах різних, так і на особистий розвиток. Тобто, куди там хто нагрузочне тестування хоче, хто в автоматизацію, а кому, наприклад. В принципі, в більшості цих попередніх компаніях, де я працював, які з англійської мови активно, то там у кожного прям стояла ціль з покращенням англійської мови. Артур? Як мотивувати не людей? Не дали відпочити. Як я розвиваю людей, чи як я мотивую? Як ти, як ти сприяєш професійному розвитку учасників команди, бо будь-якому, тобто кожен все одно хоче відчувати професійний ріст. Не завжди кожен інженер має оцю внутрішню силу волі навантажити себе додатковою роботою, і не завжди кожен має бачення, що ще робити. Та? Як ви, як менеджери, допомагаєте своїм інженерам, інженерам своєї команди, власне, розвиватися. Бо тому що тут, власне, так, знаєш, я хочу розвиватися, але я не маю коли, у мене діти, а у мене там ще щось, знаєш, а тут так багато роботи, а я тут не встигаю. І от як ви з цим справляєтеся? От я якраз з цього і почну, мабуть. Це дуже поширена ситуація, коли до тебе приходить якась людина і каже: от я хочу автотести писати. Дуже часто після того, як ти пройшов даєш... рік, а автотести ще ніхто не почав писати. Ти можеш просто дати якесь наступне завдання людині, щоб вона почала якось розвиватися, зробила перший свій fast win, і от на цьому це і зупиняється. Тому що насправді, як це. Буває, дуже багато людей, вони просто щось хочуть, а щось робити для того, щоб щось це прогресувало, вони робити не хочуть. Це от категорія... Хочеться, знаєш, нам всім хочеться вже мати досягнення. Оцей шлях, який треба подолати для того, щоб отримати досягнення, він такий трошки важкуватий. Добре, що Юра зранку бігає, він вже так і біжить до вечора, знаєш? В нього ця енергія. А тому, хто не бігає, то важко, а кава вона так не розганяє. І от щоб людей органічно зрощувати в компанії, треба, по-перше, у вас повинен бути профайл кожного вашого колеги. Да? Якщо ми кажемо за маленьку команду, там це
мовно кажучи, на проєкті. Якщо ми кажемо за відділ, то це профайл людей. Що має на увазі профайл? Це те, що людина вміє, те, куди вона хоче рухатися, і те, що вона для цього зробила вже. Тобто, от перше питання, як коли приходить до тебе якась людина і каже, я хочу там в автотест. Запитайте, а що ви вже для цього робили? Якщо на даному етапі людина нічого не робила, порадьте їй щось зробити. Якщо після поради вона відпала, вона в автотесту ніколи писати не буде. Якщо вона сказала, ну я типу там прочитала одне, прочитала інше, але я, коротше, не розумію. Оце клас, це вже, значить, людина готова далі працювати. І вам треба її направляти. Яким чином направляти? От для того, щоб якраз направляти, ви повинні активно приймати участь у тих же пресейлах, у житті, коротше, компанії, щоб ви знали, які зараз технології можуть заходити, які проекти можуть заходити, і ви вже направляли, от, що умовно через там 3 місяці у нас зайде проект, де треба автоматизація на Python. А в мене в відділі там 2 людини хотіло писати на Python. Я про це дізнався, наприклад, 4 місяці назад. Я їм там скинув нашу програму, наш курс з нашої LMS, який там я записував, скинув їм документи, які прочитати, сказав, назначив їм ментора, який періодично з ними там раз на 3 тижні, наприклад, сінкується і щось додає. І от у мене буквально вже є майже готовий джуніор-спеціаліст, якого я от прямо на проект і закриваю всі його ніди. Так само з перформансом. Там хтось хоче в перформанс, я участвую в апсейлах на проектах, я дивлюся, де потенційно можна цей перформанс зробити. Якщо є така можливість, я одразу є проект, є людинка, вона якраз хотіла перформанс. Приходиш до людинки, кажеш, невеличкий там деякий квіз робиш туди-сюди, спитаєш там, що вона вже зробила, як приміняла, під моніторингом своїм або ще одного інженера, який вміє перформанс, ти цю людинку асайниш там на проєктик, вона починає щось робити, її сапортить людина, яка з досвідом в цьому, це може бути або я, або мої колеги, і от і людина зростає, і проєкт у вигоді, і ну, просто всі в шоколаді. Ну, дивись, я не зовсім от згоден був, там на початку була теза, що от людина, якщо там вона прийшла, нічого не зробила, і вона вже не буде автоматизувати. Проблема в тому, що не Костя, завжди... Костя у нас такий більш гуманний, він вірить в людей, бачиш? Я не то що, я просто знаю. У мене є приклад, насправді, досить успішний. Тобто, дійсно, бувають люди, які гуманітарії, так приходять, які... Ну, не вчились вони технічно, у них немає цих horizon, називається, так, горизонтів. Вони не розуміють, як і куди рухатися в автоматизацію. От, наприклад, була дівчина, мама, 3 дітей, яка, ну, от вона не могла сама почати, не могла. І з нею довелося посидіти там 3 місяці. Тобто, отак, от прямо як, типу, знаєш, постійно, отак, от переправляти, виправляти. І врешті вона стала автоматизатором. Тобто, так, це додаткова нагрузка на людину, на ліда, наприклад, чи на менеджера. Але люди є, які хочуть, але їм потрібен от якийсь, я не знаю, підгоняєло постійно. Так от, на початку особливо, поки у них не класне, розумієш? Тому що люди, які не технічні приходять, їм важко дуже. Я сам колись приходив як гуманітарій, чесно скажу. Але цей бар'єр подолати можливо. Можливо. Тобто головне, ти допомагаєш не цей бар'єр подолати, то треба, в кого є цей бар'єр, то хай йде до тебе на курс. Ну, це не... Ні, ну ти класно підвела, насправді. Ну, а як? Ну, ти вмієш це зробити? Ти ж кажеш нам, я вмію, я знаю, як допомогти тим людям, які не технічні, в яких є бар'єри. От в проникання в цей технічний світ... Ти знаєш, вірю, як подолати це, як їм допомогти. Я просто вірю в людину, яка буде працювати, як людина, яка буде працювати більше, ніж людина, яка талановита, вона може стати краще, ніж навіть талановита людина, якщо вона буде постійно працювати. Факт. От я в це вірю. Хлопці, як ви до цього відноситеся? Талант чи праця? Я все-таки погоджуюся більше з Артуром, тому що людина має бути замотивована і хотіти щось робити. Я не сперечаюсь з тим, що можна її навчити, і все буде добре, і в неї вийде. Питання саме в внутрішній мотивації. Тому що для мене, якщо людина хоче досягнути результату, вона щось робить. Найпростіший приклад можна привести, там, дитина хоче собаку. От каже, все, я буду вигулювати її кожен ранок. Береш, договорюєшся, чудово, давайте 1 тиждень, кожен день в 6 ранку встаєш, виходиш, 5 хвилин стоїш на вулиці і повертаєшся до хати. І подивимося, скільки раз за тиждень
твоя дитина там вийде і постоїть 5 хвилин на вулиці. Тому наскільки тут є внутрішня мотивація? А то часто буває, купили собаку, а гуляє з нею тато. Все. Тому якби дивись, я дитина, тут Артурову позицію дитина, розділяю. Дитина – це дитина. Дивись, дитина – це все ж таки дитина. Ну, вона ще не дорослий, вона ще не сформована. Так? Доросла людина, вона трошки по-іншому. Ну, бувають, от реально, бувають люди, які ну, не технічні приходять. Ну, знаєш, я тобі скажу, не технічна мама з трьома дітьми, то, Костя, тобі треба шоколадки, не знаю, що ти любиш, це дуже круто. Я вважаю, що мати терпіння і віру і допомагати в такий спосіб людям, які справді вони мають такі трошки психологічні блоки, і мати достатнє терпіння попрацювати з ними регулярно, виділити час і допомогти. Я тобі скажу чому. Тому що я сам такий був, і в мене не було ментора. Тому що я пройшов це, і я сфейлився 3 рази. Я тільки з 3-го разу зміг сам це зробити, так? У мене не було. І я розумію цих людей якраз. Наскільки воно важливо, так? Це дуже було складно, щоб однокласного. Костя, так ти ж намагався щось зробити. Ти о, я про це і кажу. Він говорить, дивіться, він вже ж все-таки говорить про людей, які хочуть і які роблять щось. Бо неможливо допомогти людині, яка нічого не робить і не бере участі. Ти просто безсилий. Артур, я з тобою згоден. Я тільки хотів доправити, що є люди, яким важко дуже клацнути. Так, є важко, але вони для цього щось роблять. От так, головне, щоб людина щось робила. Так. Тому що якщо... О, знаєте, в мене є багато прикладів, коротше, коли люди купляють курси і вони і думають, нічого. Що... І нічого. Так, просто купив курси, курс, і нічого. Коротше. Ачівка. Сертифікат. Як в університеті ми клали... Те, як купив, то фіг з ним, то буде старатися. А безкоштовні взагалі ж не працюють. Типу, якщо дістався безкоштовно, то навіть не заходить в той курс. Так. Сергій ще не дуже вміє нас перепивати. Він вже старається. Ну, а давайте дамо слово Сергію. Сорі, я ще соромлюся. Вперше, обіцяю, вдруге, втретє, це вже буде більш професійне перебивання. Ну, кажи, що ти хотів сказати. Я хотів сказати, що додати то, що вже сказали хлопці і дівчатка, так чи інакше, це від внутрішнього якогось реквесту, запиту в тебе мусить бути, так? Якщо його немає, то навряд чи вдасться переконати людину, давай розвивайся, просто, ну, не знаю, чи якісь такі слова правильні, воно не допоможе. Плюс ми ж працюємо в компаніях, і так чи інакше ми маємо базуватися на ті цілі, куди ваш продукт рухається, розвивається і так далі. Якщо ви ніколи не будете робити security-тестування, то який сенс в тому security-тестування і в тест підключати зап-сканер і там робити тестування на вразливості? Тому... Ну, не скажи, якщо людині цікаво, чому б її не підтримати і не дати їй завдання, якщо є така можливість, а давай вона подивимося. Може не знати. Якщо ще. Тобі так цікаво, ну то давай дивись. Ну, я більше про те, дивись можна, але на практиці не зможе це спробувати, тому що... Ну... Так вона може не знати, дивись. Людина не пробувала, як вона може знати, чи їй сподобається це? Ні, а коли... Як... Ну, наприклад, я більше про те, що всі там не знаю, стейкхолдери такі, та ну нам не треба security тестування, і сенс тоді вкладати. Я про це більше. Тому що воно просто не зайде, коли стейкхолдери ну, ставлять такі блоки, це і так далі. Не знаю, до як речі, я... давайте перейдемо до стейкхолдерів, давайте перейдемо до моменту взаємодії з іншими учасниками проекту і як оця співпраця може впливати на наше вдосконалення. Я переконана, що кожен з вас щось таке переживав, і десь робота з учасниками проекту, там з PM-ами, з клієнтами і так далі, теж стимулювала вас до розвитку. Ну, я, напевно, почну. Так, ти. Напевно, для стейкхолдерів супер важливо показати ownership QA, ownership QA, там, не знаю, якщо ти менеджер, щоб ти саме відповідав, і вони бачили в тобі людинку, до якої вони можуть прийти в робочий час і сказати, не знаю, Сергій, Артур, чи ще хтось, будь ласка, допоможи, тому що я бачу, що ми тут просіли. Чи в нас тут супер багато багів останнім часом, і наші енд-юзери не задоволені з кастомерами.
Тому ось це таке дати враження, що, що тобі допоможуть, і для стейкхолдерів це супер важливо, наскільки я отримував фідбек. Тому це, напевно, основне. От і Ну, коли до ти. речі, ти тут зараз починаєш говорити про те, що професійний розвиток кей-менеджера, він також сприяє успіху компанії, і кей-менеджер може впливати на збільшення продажів послуг. 100%. Як кажуть розумні люди, be not a bug hunter, make your software profitable. Не треба робити з нас баг-хантерів, нам будь-який продукт це про гроші. І знову ж таки, так як ну, quality assurance також напряму залежить, наскільки задоволені будуть нашим продуктом end-юзери, наскільки вони будуть знову ж інвестувати в це, не знаю, в підписки чи в будь-якому вигляді, як вони. Можна під час розмов і звітуванню клієнтам, розмов з клієнтами, під час звітування клієнтам можна ж також пропонувати нові послуги, розширювати сервіс забезпечення якості, тим самим продаючи і більше заробляючи. Звісно, звісно. І в Так. кого є такий досвід? Вертаючись до теми нашої сьогоднішньої зустрічі, якщо ви допомагаєте бізнесу заробляти більше і знаходити якісь рішення, які збільшують прибуток компанії, то вас почнуть цінити. І це актуально як для джуніорів, так і для мідлів, так і сеньорів, і тімлідів, і менеджерів. Тому от мені фраза Сергія дуже сподобалась, що не шукайте баги, а зробіть ваш продукт більш приносящим Прибуткове. велью. Супер. Артур, я думаю, що тобі є що тут сказати. Переписувався в іншому чаті. Ну, то треба тебе повертати до нас, бачиш? Ти, як у школі, коротше, коли відволікаєшся. Ні, я насправді не помітила. Я не помітила. І вчитель каже, а яка там відповідь? А ти такий, а 98, а там взагалі укрмова на уроці. Ну, дивись, до нас тут додався мастер інкогніто, я не знаю, бо він тут коментує, то я запросила до нас з відео, але він все ще хоче бути інкогніто, я так розумію, так? Я кажу, хай приходить і тут з нами розмовляє. Але я думаю, що тут людина просто любить оце інкогніто. Ну, давайте, поки до нас повністю підключиться інкогніто, Артур, давай. Так, у давай. нас Ми тут зачепили, що професійний розвиток. По-перше, ми говорили про те, наскільки комунікація з учасниками проекту, з такими як PM-ами, клієнтами, наскільки вона нас також спонукає до розвитку, і наскільки важливий професійний розвиток у розвитку професійний розвиток кей-менеджера у розвитку компанії і у збільшенні продажів в цій компанії. О, да, оце прям дуже класний топік. Я насправді от стараюся у нас у відділі кожного навчити або змотивувати більш плотно спілкуватися з клієнтом і пропонувати йому потенційні ері для додаткових сервісів, там, юзабіліті тестування, аксесабіліті тестування, перформанс тестування, автоматизація. Ну, тому що вони вже на проєкті, вони знають контекст проєкту, їм набагато легше спонукнути клієнта і привести його до того, що, чувак, там же ж в продакшені, там юзерів багато буде, нам же ж треба перформанс-тест. Нам треба перформанс-тести, значить, можна навчити цим навичкам людину, і людина зросте як технічний спеціаліст, а слідувательно, зросте її зарплата, правильно? Ж мотивація її зарплата це теж пов'язано. І вертаючись до менеджера або керівника там відділу, дуже класний оце досвід отримати в пресейлах чи апсейлах. Причому бажано, що це ну, не ваш проект був, а от саме проект з ноліка. І, ну, тобто, коли от хтось на маркету побачив вашу компанію, заповнив заявочку, її там опрацювали, CSM, бла-бла-бла, привели до вас і кажуть, що, типа, так, а що там по тестуванню? І це прям дуже офігенний експіріенс. Я дуже раджу кожному його отримувати, коли вам треба за 20 хвилин згенерувати повністю тестову стратегію на продукт, продумати
за скільки часу, умовно кажучи, командою там з 2, 3, 5 людей ви там зможете що зробити, і які сервіси вам будуть потрібні. Це прям, от воно вас підійме у вашому професійному розвитку на декілька сходинок. Перший раз може, ну, зафейлити. Це нормально. Ну, всі можуть налажати. Особливо це драйвить, коли ще це, знову ж, англійською все відбувається. І це, ну, я, коротше, не знаю, я прям кайфую. От я, кожен пресейл для мене це, от, знаєте, як наркотика бахнути якогось. Тому що я йду, коротше, як от, я у, ну, юнацтві займався боксом. І я дуже любив виступати на змаганнях. Тому що, ну, типа, для тебе це такий адреналін бешений. І ти не знаєш, ну, ніхто твій противник, ніхто, ніяк він боксує, ніяка в нього техніка. Він там правша чи лівша взагалі. І от це, ну, шалений просто адреналін до того моменту, як ти вийшов на ринг. Як тільки ти виходиш на ринг, починаєш боксувати, от адреналін проходить, залишається кайф. І от тут так само. Кожного разу, коли ти виходиш на новий проект, ти, блін, не знаєш, хто там буде, як він виглядає, який в нього акцент, як він промовляє свої, що він взагалі від мене хоче. І інколи це може бути типу кол, що чувак тобі скаже там, я хочу мишки окна відкривати, і, ну, ти скажеш, ну, от у нас є мишка окна, ми тобі розкажемо. І він, окей, все, базару нема. А буває така, що це людина приходить, і у вас з нею прям, ну, така технічна, серйозна бесіда по програмуванню, по тестуванню, по взагалі будь-яким питанням. І це прям, ну, знаєте, як це випробування в першу чергу для вас. Типа, от, ну, будемо відверті, кожен з нас інколи оцей от синдром меншовартості відчуває, що, типа, та я там якийсь Василь, який ніхіра не знає, коротше, і, типа, я тут взагалі попав, хер знає як. А от тут ви якраз можете показати цю експертність, і коли ви це показуєте, а потім ще й, як це, до вас доходить, що ви це ще й англійською, не рідною мовою, а англійською, яка взагалі вам чужда, і ви це навалюєте людині, яка там в айтішці може бути, не знаю, там 20 років, у якої вже там якась вона, там, не знаю, фаундер якоїсь компанії, у неї там свій бізнес на декілька мільйонів, і ви їй це пояснюєте, розказуєте, і вона така, блін, да, цей чувак, коротше, шарить. Оце прям дуже-дуже-дуже сильно як прибирає оцей синдром меншовартості. Це, знову ж таки, через оці розповіді, через те, що ми ділимося інформацією з іншими, ми практикуємо так мовлення, наше професійне мовлення. Так, і, так, власне, ми на наших курсах дуже багато, дуже великий фокус робимо на проговорення професійних термінів, проговорення, про дискусії, власне, це прийняття рішень, кей-менеджмент і розмови про кей-стадіс. І це все зроблено для того, щоб розвивати професійне мовлення. От саме Костя, тому я в самому початку акцентував, що от всі штуки проговорювати, тому що це реально допомагає. Ні, ну, з мого досвіду, скіаліцького досвіду, я в більшості працював в продуктових компаніях, але коли працював в аутстафі, то нам вдалося подати кілька нових позицій мануальних Київ з умовою того, що вони от якраз будуть вчитися автоматизації. Тобто о, бачиш. Коли ти фактично просто прийняв виклик заздалегідь. Ну, так, коли просто клієнт побачив, що люди можуть вчитись, то він зрозумів, що вони можуть брати дешеву робочу силу і потім її навчати. Угу. Но я скажу чесно, що з точки зору от якраз аутсорсу, аутстафу, от це такий прямий бенефіт, так? З точки зору саме прокачки людей в продуктових компаніях, це просто бенефіт для самої продуктової компанії. Так? Тобто однозначно. Людина стає просто сильнішою, і вона приносить більше користі. Тобто вона витрачає менше часу на щось, вона вміє робити там якісь нові види тестування, там автоматизацію, security, ну, тобто залежить від людини. Так? Тобто це просто користь для компанії. Я поділюся своїм досвідом. Це десь був 2012 рік, і до мене підійшов бос і каже: слухай, тут у нас клієнт є, розкажи йому, що ви там робите.
Я така була дуже запальна, дуже гарно йому все розказувала. І слухайте, я просто йому розказувала. Я не знала, що я займаюся продажами, що це таке. Я просто йому розказувала, що ми робимо взагалі, який підхід у нас. І в результаті цього ми отримали, це був наш перший проект, який ми почали з тестування. А вже тестуючи цей проект, ми почали пропонувати програмування. Тобто ми почали фіксати їм ці помилки, які познаходили. Це було дуже цікаво. Круто. Для мене особливо це круто почути, тому що я ніколи в аутстафі аутсорсі не працював. І те, що ви розповідаєте прісейли, апсейли і так далі, це для мене якийсь просто космос. Ну, типу, продуктових компаніях цього не там роблять. По-іншому, так. Але в продуктовій компанії дуже цінно, щоб кей-менеджер розширював своє бачення якості продукту, та щоб він слідкував за тим, як продукт конкурує по якості на ринку. Це ж важливо, та і там. А ринок весь час нам дає нові виклики безперервно. Юра, а в тебе продуктова компанія? Яка в тебе зараз? В мене? Ні, я Юру питаю, та, бо ти вже сказав, що в тебе продукт. Так, зараз я в продуктовій компанії МСП, але це не трошки не той продукт, це не айтішний продукт. Там у нас багато підрядників, які роблять нам софт, і є декілька своїх проєктів, відповідно, там ота можна частину сказати продуктово. Але і в продуктових, то, що я працював, це якраз Комодо Інтернет Security, у нас був свій антивірус. І саме в продуктовій компанії, там, в принципі, я й отримав найкращий досвід в своєму житті, можна так сказати. Продуктова ж компанія – це не обов'язкова компанія, яка там IT-сервіси чи ресурси там продає, так? А продуктова компанія – це просто може бути компанія, в якій є IT-відділ. Тобто це ж нормально, в Ну, принципі. Тому... по факту, так, просто зараз ми говоримо все-таки в розрізі айтішних продуктів. Навряд чи наша ряба є темою обговорення для QA-менеджерів. Ну, добре, наша ряба, ну... Блін, може хтось зараз працює в нашій рябі, а ми отак от, типу, Ну, я працюю в МХП, концерн МХП, це наша ряба, Бащинський і ще там 10 фірм. Ну, а чому ти вважаєш, що, ну, це, типу, якось ви IT, ну, у вас IT відділ, тобто ви виконуєте задачі, ну, я не розумію, чи це ж Розкажи, IT... розкажи нам трохи детальніше про те, що ти робиш, бо це нам стало цікаво, так, Костя? Так, я вважаю, що це теж робота, я не люблю в IT, в software development, так, тобто, і, ну, вона відрізняється просто своїм сегментом якимось. Юр, ну, розкажи тоді, я не знаю. Ти вже ти нас заінтригував. Так, для мене просто продуктова компанія – це та компанія, яка робить IT-продукт. От, власне, ну, тобто, я ж говорю, що в мене серед... Програмне забезпечення ти маєш, так, не програмне програмний забезпечення. Продукт. Я Стоп, це так програмний розумію. Продукт. І так як мій підрозділ робить один з проєктів внутрішніми ресурсами, внутрішніми програмістами, там, моїми тестувальниками, там, бізнес-аналітиками внутрішніми, тобто ви то можна робите вважати, продукт. В рамках цього проєкта це продуктова компанія. От, є там багато інших проєктів айтішних, які роблять підрядники. Моя роль тут забезпечення якості і скорше QC, quality control, там плюс, якби з точки зору QA-менеджера, побудувати всі процеси, щоб вони нам всі артефакти тестування надавали, щоб вони нам якісний продукт передавали. От, і тут це вже, не знаю, можливо, як контроль аутсорс чи аутстаф проєктів. От, тому в цих проєктах це вже буде не зовсім продуктова компанія. От, тому тут важко класифікувати, коли в тебе там більше, ну, в портфоліо більше 100 проєктів, з яких там до 20 я вже дотичний, а в перспективі маю, якби, до всіх бути дотичний. І всюди, якби, має бути забезпечена якість. То От, ви тому... сервіс. Ви сервіс, який забезпечує і продуктові... І продукт, і аутстаф. В будь-якому разі наша ряба – це продукт, тому це продуктова компанія. Це трошки інша якість, тому що якість продукції, там все ж по міжнародних стандартах, купа сертифікацій, всього прочого, в це я, слава Богу, не лізу. Там, в якість продукції. Це не моє. А що наша ряба? Курятина.
Ну так, але де там програмне забезпечення, що воно? Іменно. Програмне забезпечення на Це вже заводах, на комбікормових заводах, на цих як, ага, там заводах відбувається курятини. контроль через це програмне Да. забезпечення. Там, ну, там дуже Це багато embedded проєктів. фактично, так? По-різному. Там багато різних проєктів і Чи там просто є люди, які вебсайт, вводять які. правильні дані? Так, є і таке. Ні, ну я все одно Це вважаю, досить що це все цікаво. продукт. Це все продукт, Слухай, це, да, наприклад, це насправді дуже медицина. цікаво. Там купа аналітики і все остальне, так? Да? Звичайно. Стандарти, сертифікації, так? От туди я не лізу. Я поки що зосереджений чисто на IT-зоні, то в чому я експерт. Можливо, колись до того доросту, ну поки що я в ці міжнародні сертифікаційні в харчових технологіях не кваплюся входити. Але ж маєш IT-шні. знати, за скільки бройлери вигодовують, за 3 місяці чи за 2? Ну, от коли як там відвідаю Вінницьку птахофабрику, тоді буду знати. Це таке, Командіровку з'їжджу. це таке є відрядження буде, так? Тако. Це відрядження. Прикольно. Слухайте, у нас тут та Юр. Було дуже цікаво, я їздив в командіровку на МЗВКК, це Миронівський завод комбікормів, і подивитися, як в реальності наші IT-продукти з'єднані з виробництвом цих комбікормів. Тобто то, що ми робимо на ноутбуках, як воно управляє там процесом виробництва, там оці всі таймінги, контролі, там де що працює, датчики. Оце прямо так вживу було подивитись дуже цікаво, і мені було дуже цінно подивитись, як наше, от то, що я завжди за ноутбуком там всю кар'єру сидів, як воно там в реальності втілюється. Це було прям супер. Класно. Давайте переходимо до наступного пункту. Наставництво та коучинг. Як допомагає в розвитку? Чому я у свій час я розвинула таку культуру в нашій команді, що кожен інженер мав когось молодшого, кого коучив і менторив. І я помітила, що навіть якщо людина показує не дуже значний прогрес, а навіть більше того, якщо в людини непомітний прогрес, я зразу наймолодшого джуніка есайнила до цього інженера і казала: сьогодні ти несеш відповідальність за її чи його розвиток. І воно дуже гарно спрацьовувало, тому що виявилося, що коли людина починає нести за когось відповідальність, вона автоматично починає ставати сильнішою, відповідальнішою і краще розвивається сама також. Як це у вас? Та? Як ви це менеджите і як ви самі це реалізовуєте? Ну, ви всі коучите безперервно, в принципі. Ви, ти знаєш, Сергій? це дуже крутий інсайт, що ми тут сказали стосовно цього. Я би сказав, що тут залежить від команди, з якою ти працюєш, бо вони, ну, зараз, наприклад, в мене супервелика команда. На минулих проєктах були по 15, по 20, де приходилося менеджити. Там, де більше людей, там, звісно, легше реалізувати це менторство і коучинг, і наставничество, і так далі. Менших командах я прошу ділитися будь-якими, ну, навіть не так, не з цього боку зайду. Кожного експертизи вона унікальна, і часто густо буває, що індивідуальні контриб'ютори краще розуміються в тій чи іншій технології чи менеджер, і це абсолютно нормально. Тому я прошу ділитися, якщо хтось не знає, краще Excel макроси може по-царськи зробити, написати, і це оптимізує роботу. Будь ласка, діліться Excel. Не знаю, хтось там перформанс ганяє набагато ефективніше. Будь ласка, діліться тим, що у вас є. Тому, напевно, на етапі співбесіди або, знову ж такого, профайлінгу на ван-он-ванах, в тому числі прекрасний інструмент. Чим більше ви знаєте про команду, про своїх індивідуальних контриб'юторів, яких менеджите, вам легше буде оперувати, чим може кожен поділитися, де хто, який є експерт.
в який, в який. І не знаю, пробувати раз на 2 тижні, раз на місяць, отаку от напрацьовувати якусь, як це, нестабільність, а, ну, не можу підібрати українське правильне слово, ну, щоб це було регулярність, напевно, регулярність якусь таку, і кожного мотивувати поділитися чимось. І думаю, це буде працювати. Як з інтровертами бути? З інтровертом? Головне, щоб менеджер був екстраверт, а з інтровертами я такий, що, ну, не знаю, напевно, до кожної людини можна підійти з правильного боку, і навіть з інтроверта можна зробити якогось такого мідіума, який наполовину екстраверт, наполовину інтроверт. Напевно, найбільше, що тут спрацює класно, це твоя довіра, точніше, довіра до тебе. Якщо довіри немає до тебе, як до керівника, то навряд чи ти щось зробиш з інтровертом. Тому якимось такими психологічними лайфхаками, не знаю, з допомогою якоїсь, чи там ще щось можна зробити з інтроверта, екстраверта. Якось так. Ні, я не думаю, що можна зробити з інтроверта, екстраверта. Мені здається, ти класно сказав насправді про довіру. Тобто, якщо ти не довіряєш своїм людям, то як вони можуть довіряти тобі, так? Та, 100%. От. Тому це все базується на цьому. Ну, не прям кардинально зробити по життю екстравертом, але хоча б на роботі ділитися, не знаю, болями, які мучать в, не знаю, в комунікації з іншими департаментами, з іншими розробниками і так далі. Це важливо. Тому що продуктових керівник, як якому не довіряють. в продуктових Ну, я компаніях дуже особисто. часто є роль. Продуктових компаній, зараз, Юрій, вибачаюсь, дуже часто є роль саме такого менеджера, не менеджера, він не лінійний менеджер, як типу Team Lead, так, який відповідає за твій зріст. Тобто неважливо, ти девелопер чи QA. І Такий ось. Your Resource Manager, щось таке. Ага, я забув, як він називався, чесно скажу, в двох компаніях був. І ну, ці менеджери зазвичай дуже непогані психологи повинні бути. People Partner. People, так, people, то щось таке, але... це більше HR, напевно. Ні, от саме People Partner. Я хочу виділити, що це не HR. От головне Ага. зрозуміти, що це не HR. Тобто, і ця людина, от коли класна людина, вона тобі може навіть там не казати там от голи ставити. Ти можеш сам розуміти, що ти будеш ставити собі голи. Тобто, вона повинна до тебе так підійти з таким підходом, як ти розказав, тобто довіра, там, теми різні, там, про все, типу про спорт. І от мені траплялось декілька таких людей, про яких от ти просто от сам хочеш зростати, ти сам типу собі цілі ставиш. А траплялись люди, про яких навпаки ти не хочеш зростати, тому що людина ну, от дуже, як це тебе, дратує. І не тільки тебе, от тут теж таке важливо. Да, причому дуже часто ця людина може бути навіть не технічною. Дивіться, я тут зараз я читаю останні коментарі, і я хочу задати запитання, в чому, на вашу думку, сила кей-менеджера? Я хочу дійти Мар'яна, до... поки не почали відповідати, я все-таки хотів прокоментувати на рахунок щодо інтроверта-екстраверта. Я особисто знав такого. Один скрам-мастер Євгеній Лабунський, коли ми працювали в циклумі на позиціях скрам-мастера, то він якраз розказував, що він інтроверт, який переучився в екстраверта. Потім вони відкрили компанію Scrum Ukraine, там проводили консультації і так далі. І от, в принципі, ну, я йому на слово вірю, тому що коли я спілкувався, я завжди був певний, що він екстраверт. Він сказав, що він перевчився, тобто, в принципі, в професійному ключі це можливо. І другий момент по навчанню, от який можна сетапше зробити. В мене в компанії Комодо була проблема, що ну, це взагалі турецька компанія, турки, які виїхали в Америку. От, вони дуже злобилися на джуніорів. Ну, в смислі, не то, що на джуніорів, в принципі, на зарплати QA. І у мене була проблема, що коли ми набирали там джуніорів на там мінімальну зарплату, вони за півроку там рік виростали до хорошого такого мідла. А менеджмент ну зовсім не хотів не переглядати хотів платити зарплату, там зарплату. буквально мінімум.
І получалось так, що вони приходили до мене офер X2. Я кажу: ну, якби вибачайте, типу, я скільки запропонувати не можу, ну в мене там обмеження по бюджетах. І був дуже цікавий момент, от в моєму особистому досвіді, що я в якийсь момент зрозумів, що я від цього нікуди не дінусь, я змінив до цього відношення. Ми виступили кузницею кадрів для Одеси. Ну, я працював якраз в Одесі територіально. І я себе позиціонував як кузниця кадрів, тому що я навчаю людей, я класно роблю для них життя. І кожен раз, коли до мене QA там приходив з офером, я його вітав, казав: молодець, там, молодець, удачі тобі. І ми так досягли далі. Разом успіху, твого успіху. Так. Собі відношення змінив до цього, і мені це було абсолютно окей. Плюс я зробив такий сетап, що в мене були дві сильні команди, в яких я просто джуніора вщолкнув, і він там в цій команді за 3 місяці, за 4 місяці верстав до хорошого такого рівня, і там, ну, досить якісно, він дуже швидко мені починав приносити користь на рівні мідла плюс. От, за дуже короткий період часу. Тому так і було відношення, що кузниця кадрів, і багато якби людей звідти вийшли на хороший рівень в IT-сфері. Фантастично. Тобто це є якби практикування наставництва та ковчингу у роботі QA-менеджера, що є дуже важливим, якщо ти хочеш розвивати команду. Питання тепер наступне, знову ж таки, в чому сила QA-менеджера? В людях його. В м'язах. Сказав би Юрій. Які люди долучилися, слухай. Та я слухаю вас. А я дивлюсь, Оло, ти розумієш, я щось так, Оло, думаю, це, напевно, Ромка. Але потім я не знаю точно, що щось я забула. Він засіявся. Так, дивіться, давайте поговоримо, бо люди почали трошки в чаті якби милитися, напевно, чому ми говоримо також про розвиток інженерів. І давайте поговоримо, власне, в чому лежить от ті слони сили QA-менеджера. І Костя кожній каже, компанії воно ж по-різному. Що QA-менеджер робить? Він може суто займатися онбордингом, а може займатися метриками. В кожній компанії воно по-різному. В чому сила? Давай ми візьмемо загалом максимум. Беремо максимум. Ідеалізуємо. Він повинен подобрати, він повинен підібрати людей, які будуть працювати. Це ну, просто підібрати, як... і він повинен сприяти їхньому професійному росту. Ну, для мене, не давайте факт, я щось скажу за себе. Працювати замість нього. Він має може прийти якраз компанія, де вже все є, йому треба розібрати, що з тим робити. І відповідно повести в правильно коректному напрямку всіх людей або певних людей, якщо йому це потрібно. Дивіться, я завжди в своїй команді я завжди говорила, що чим більше ти сприяєш професійному розвитку свого підлеглого, тим більше в тебе є часу на те, щоб покурити бамбук і подумати, і проаналізувати, і самому повчитися, і прийняти ще краще рішення, ніж ти приймав до того. Тобто оцей професійний розвиток кожного учасника команди, він робить нас усіх загалом сильнішими, і QA-менеджера в тому числі. Тому що якщо у мене сильна команда, і у мене в команді є люди в певних напрямках, наприклад, performance, security, automation, люди сильніші, ніж я, значить, я як менеджер вже є набагато потужніша, тому що я не можу сама як людина, одна одиниця, та? Я не можу стільки інформації осягнути, бо потріскаю по швах. Але якщо я можу навчитися правильно брейнштормити в команді і використовувати потенціал кожного учасника в користь компанії, тоді це потужно. Це я так вважаю. Повністю розділяю цей підхід, коли ти працюєш з людьми, які в чомусь сильніші за тебе, розумніші, ефективніші, ти не тільки сам там навчаєшся, розвиваєшся, ти приносиш більший результат, ніж ти би міг сам зробити. Тому якраз це така, знаєте, совдеповська модель устарівша, що не можна брати розумніших, бо він тебе підсидить і ти втратиш роботу. В сучасному світі чим швидше, чим ефективніше ти працюєш, чим кращих результатів ти добиваєшся і твоя команда, тим більше тебе будуть цінувати і
твоя Ну, власне, команда тому що буде на цінність хорошому кейм-менеджера рахунку. все-таки в прийнятті правильних рішень, а не в тому, що він сяде і піде робити. Мене колись мій бос фактично бив по руках. Він коли бачив, що баг написаний моїми текстами, а я просто сідала за комп'ютер кей-інженера і писала, бо то було швидше. Кажу, давай я тобі тут напишу швиденько, а ти повчишся. Мене кликав, і він мені казав, слухай, я знаю, що ти вмієш писати баги, але я не того тебе тримаю на позиції кей-менеджера, а я хочу, щоб ти зробила так, щоб це вони класно писали баги, класно їх знаходили, і, можливо, навіть краще, ніж ти. А ти мені потрібна для того, щоб ти їх підтримувала і робила професійнішими. Це у нас в чаті є серйозно питання. І дуже правильно. Так, дорогі колеги, мушу бігти. Було дуже приємно з вами поспілкуватися. Так, в мене є гаряча заміна. Роман, він продовжить підхопить. Все, всім гарного вечора. Радий дякую бачити. Пока-пока. Роман, раз ти вже долучився, з чого ми дуже раді. Дивися, ми тут пройшли такий пункт, який називається постійне навчання. Тобто ми говорили про те, як кожен з нас навчається і як кожен з нас встигає професійно розвиватися при умовах виробничого навантаження. І я думаю, що нам буде цікаво послухати, як ти це робиш, тому що ти дуже багато сам вчишся і дуже багато ділишся своєю інформацією, своїми напрацюваннями з людьми, проводиш окремо курси. Так що розкажи про те, чому ти вчиш, куди йти, бо ми тут кидали лінки, де можна підівчитися. Так що розкажи трошки про себе. Сидить такий, о, щось мене хочуть. Я більше, напевно, людей технічно розвиваю, щоб вони якісніше виконували свою роботу і були більш задоволені від неї. А щоб більш якісно виконували свою роботу і технічно, то вона завжди доволі часто впирається у софт-скіли і навички людини до саморозвитку. Тому тут як ти складно знаходиш треба. час на навчання своє особисте? Власне, та перманентно щось включаю собі постійно на відосики на фоні або подкасти і щось послуховую. Або задачі якісь трапляються, що слід подумати, вирішити, як це зробити. Хоча давненько вже таких не було. Складніше з людьми працювати, ніж з софтом. Які твої навчальні продукти? Ютуб. Давай не так. Які ти сам створив навчальні продукти? А, свої власні? Ну, мануфактура автоматизації, чи що ти маєш на увазі? Я не знаю. Ти скажи, щоб люди знали. Може, лінки Мануфактура якісь? автоматизації в мене було. Зараз технічне партнерство, за яким я веду, мовно, тих, хто хоче розвинути свої навички в автоматизації, коли ти джуніор, мідл, сіньор, і хочеться стати сильнішим. От, і це завжди комплексна штука, залежить від того, що це, що в людини болить, що потрібно, і в якому напрямку, я розумію, можна було б повести, бо завжди є якісь прогалини, чи скажуть. Ну, не прогалини, або речі, які можна було б оптимізувати. Як ти сам, що ти сам для себе знаходиш в процесі допомагання іншим розвиватися професійно? Порою бували такі задачі, що питання, що доводилось самому ще спершу розібратися. Тут більше питання, що ти, ну, що ти від цього отримуєш. Тобто, ну, навіщо ти це робиш? Пахлава. Медова? Yes. З горішками. Ага. Не знаю, ну мені в кайф насправді ділити своїм досвідом Ага. І навчати людей. Ти відчуваєш, ти просто пропустив початок, але я Так. так, ми хочемо тебе почути теж, бо це Я цікаво, понял. Бо ми говорили на самому початку про те, тобто Артур навіть почав, зробив наголос на тому, що важливо проговорювати те, що ти читаєш і те, що ти сам вивчаєш. Ну, це Ти корисно, кажеш так, для просто кайф, самоусвідомлення. та? Чи ти це відчуваєш, та? Що твоє Так. менторство, воно допомагає тобі також ставати краще? Ну, не лише менторство, але так. Абсолютно правда. Що курси, які я проводив ще коли мене було 3 роки досвіду, що пізніше, коли комплексний курс робив, я, так сказати, підкреслював, що мені потрібно було.
що я вже знаю, і воно ці знання в мене систематизувались. Бо підготовка щодо доповіді, щодо курсу, це завжди якась певна робота, щоб структурувати свої знання, щоб структурувати викладання, щоб всім було зрозуміло, що по прикладам, що Давайте по. плавно перейдемо до питання розвитку лідерських якостей. От коли ти це все робиш, та наскільки от ти ж був теж, ти починав з інженера, все-таки, а не з лідера думки, того, котрий формує свою програму. От цей плавний перехід. Як ти йдеш в цьому напрямку? Давайте ми про це поговоримо, почнемо з тебе. Ну, воно насправді, ну, лідерами не народжуються, їх виховують і вони навчаються. Те, яка в них буде модель поведінки з дитинства, їх виховують умовно, приблизно, і так само вони самостійно можуть навчатись. Або за рахунок якихось менторів, коучів. Де ти знаходиш, де ти бачиш оці пункти розвитку лідерських навичок у своїй діяльності? Ну, по-перше, ти можеш бачити, що ти можеш не встигати сам виконати певну роботу, а якщо ти поділишся певними знаннями, то ти можеш делегувати цю задачу. І в паралелі почнуть деякі люди робити це в паралелі. Багатопоточність, так сказати, включається. Тому первинно воно може починатися з того, що ти маєш кому дати ці певні знання, і він може їх використовувати, щоб виконати ту роботу, на яку в тебе зараз нема часу, або ти можеш її відповідно делегувати, щоб запаралелити певні речі. Тобто бажання зробити більше Та, і тоді, стимулює коли ти тебе розумієш, що. розвивати лідерські навички, та? Бо Та, воно та. заставляє так спілкуватися з людьми, щоб їм хотілося взяти це за Та, оце важливо, заставити людей, щоб зробити так, щоб люди захотіли. І це, власне, є в цьому багато лідерства. Сергій, Ой, який твій напевно, досвід? скажу про відповідальність. Якщо ти в очах колег, ну ти поки там не знаю, не тім лід, ти там сіньор чи мідл, але рухаєшся в цьому напрямку, то напевно не бояться брати відповідальності більше на себе і показувати таким чином, що ну ти такий неформальний спочатку лідер, так, а наприклад, у вас немає лідера, і це точно буде помітно. І ну, так можна буде дійти до цього. Плюс, я думаю, суперважлива історія для кожного лідера – це щоб його команда, яку він лідує, бачила таку людину, яка зможе вирішити його проблеми. Неважливо, там в комунікації з іншими розробниками, в комунікації з колегами QA-інженерами, чи щось трапилося зовсім не, ну, щось неприємне. Оця людина, яка може вирішити проблеми, за яку вона лідує, це найпевніша, найкорисніша річ, яку тільки може робити кожен лідер. Тому що мені не треба менеджер, який не може вирішити мої проблеми. Так само, я думаю, ніякому QA-інженеру не треба QA-менеджер, який не може вирішити його проблеми. Ну, не знаю, менеджер має вирішувати проблеми може, своїми руками. Ну, як мінімум допомагати зібрати фідбек, як мінімум зібрати фідбек і ну, це да. Прийти до тієї людини, яка зможе це, але ініціатором цього до там не знаю, хай буде C-level, хтось там CTO, наприклад, і прийде до CTO, це ну, має бути QA-менеджер, звісно. Давайте так, просто проблеми є різного рівня, так? Тобто менеджер повинен вирішити проблеми саме більш високого рівня, не якогось низького, так? Тобто, Ну добре, якщо якщо так. технічна проблема, то все-таки ну, є менеджер. Якщо у нас є менеджер, то хай вирішує. Добре. Та так, ні, не завжди. Добре. Менеджер не завжди може вирішити технічну проблему. Він може мати людей, які вони можуть Ось. вирішити, а з ним Але він можуть може порадити правильно стосовно того, що. делегувати. Ой. Ну так, але він може навіть взагалі не делегувати. Він може поставити так процес, що люди самі стійно розуміють, що їм потрібно робити. І в ідеалі, щоб це так і було. Щоб кожен менеджер має зробити так, щоб на ньому все не сходилось. Він має зробити так, щоб повести органічно організовану роботу, щоб вона сама собою умовно виконувалась.
Ні, звісно, звісно. І відповідно, якщо стається щось едаке, то відповідно побачити це і спробувати знайти рішення разом з командою, щоб це тій команді зайшло. Так. Ну, я, Сергій, я не сперечаюсь, я, ну, може, доповнюю скорше твої слова. Ні, я мав на увазі тут саме не якісь такі технічні історії, ну, наприклад, там проблеми між департаментами, так, там розробник себе неправильно скомунікував, і людина погано відчуває, ну, дискомфорт відчуває через це, вона демотивована і так далі. Ось такі, напевно, більше історії, чи є якісь технічні штуки. Менеджер може мати такий загальний досвід, загальний великий досвід в тому, як процеси можуть рухатись, якщо вони в певному стані знаходяться. При теперішньому стані композиції команди, команд, з якими його дотичні люди співпрацюють, і він може іноді їм радити, в якому напрямку можна було би піти, і він це може продавати. Тому сила менеджера – це в тому, щоб побачити і заставити людей повірити в те, що певне рішення буде рішенням, і щоб то рішення було зроблено не його руками, а чужими руками. В певних випадках, звісно, що він може, так сказати, якщо має певний авторитет, або має певні контакти, або за ієрархією йому буде простіше певні рішення зробити і авторитетно захистити, щоб щось оновилось. Але, ну так, та, звісно, що такі випадки можуть бути. Це різний стиль просто, але ну, насправді... Тут... калібр проблеми і зона відповідальності людини. Бо якщо джуніор сказав, ну, бля, ну чому у нас свагер не працює? Він може не шарити, що таке свагер, що він по на OpenAPI спеці робиться, а вийшло так, що в нас взагалі свагера нема, він просто неправильно висловився, ти нам ж треба OpenAPI сам спека сказав, і треба кодогенерацію якусь ти ж сам прикрутити. сказав на початку, ти сам сказав на початку, що, скоріше за всього, це не зовсім проблема менеджера, а таке повинно вирішитись автоматично. Наприклад, може бути якийсь там сіньор, якого він повинен піти Та, спитати. та, ну, Це я не сказав рівень, про джуна, але да, та, звісно. ну, приблизно, так? Ну, в принципі, це все ж таки не зовсім проблема рівня менеджера. Технічно. Технічно До він може прикладу, підійти. це може бути проблемою менеджера, якщо він приходить, а до того менеджера не було. І він бачить, що там нема OpenAPI спеків, там нема певної кількості документацій. Він каже, та ні, нам було б це корисно, тому що нам буде простіше це тестити, нам простіше потім буде на щось сперти, щоб свої тестові набори робити. І, відповідно, певні речі він може спробувати упорядкувати, але, відповідно, це не лише його руками може робитися, ще й бізнес-аналітика і всякими такими іншими руками або ролями робитися. Давайте тоді ж, от Роман зразу прийшов і заговорив також за метрики, що QA-менеджеру важливо збирати метрики і звітувати, мабуть, та? І контролювати це все. Важливо? Артур, метрики, то до тебе. Я Артур, не хочу. Артур, та, я Артур, теж хочу почнемо. Артура Почнемо, запитати. Мене воротить то від того, як від огірка в сраці. Я не дуже люблю, чесно. Як от кокомбіра на апі? Добре, але метрики, вони важливі, тому що просто важливі. Збираючи певні графіки по командах, ти не мусиш вникати у функціональність і знати, що там безпосередньо робиться, але зчитуючи метрики, ти можеш зробити серйозні висновки. Важливі. Так. Давайте, от, я розкажу зараз, на що я акцентуюсь у метриках. От мені зараз, наприклад, цікаво більше те, компанія є процес інтерв'ю, рев'ю. А, да, тобто нічого через... себе. Ого. Кожне там якийсь момент людина проходить рев'ю, і вона може його скіпнути. Да? А також є, наприклад, от у нас процес ментор-менті, да? І от ментор, він створює якийсь план розвитку для людини, який складається там із тасочок, типу там прочитай це, там зроби pet project, прочитай це, подивись статтю і так далі. І от ці тасочки можуть там рухатися, типу in progress, done, to do і так далі. І от мені зараз насправді більше цікаве аналізування того, чому, наприклад, людина скіпає вже там шостий або там четвертий раз своє перформанс-рев'ю. Або чому у неї, наприклад, є пул задач, який тобі вже... їй так добре, на що їй Ну, от тато не завжди рев'ю? так, насправді. От Не це завжди. здавалося б... Є, коротше, книжка,
Вона може не знати, що в неї болить. Так, от Роман правильно сказав. Насправді так і є приблизно, що деякі люди не проходять, бояться проходити рев'ю через те, що вони думають, наприклад, що їх звільнять, якщо вони не підвищать грейд. Були кейси. Їм треба це пояснювати. Деякі люди не проходять рев'ю, тому що у них зараз проблема з ментором своїм. І вони думають, що поставлять ментора як рев'ювера, або він дасть поганий фідбек, тому що вона там тасочка, або він не рухає в IDP-плані. І, ну, тобто, от знаєте, от, це насправді дуже важлива штука, от коли моніторити от саме такі, як більше не те, скільки багів людина заводить за спринт, а от такі от речі, які пов'язані з розвитком самої людини у компанії. Типу, чому ні, вона... Ну це ти говориш про людей, про команду, але ж є важливіші для кей-менеджера, на мою думку, метрики про проекту. По проекту ми збираємо метрики. Мені здається, що це навіть важливіше. Так, по проекту там кількість багів, оце все покриття. Та чого, ну там не тільки кількість багів. Це ж різні ролі просто. У нього ж роль інша просто зараз, тому він зараз, йому не цікаво просто по проекту, мабуть. Добре, ну, але це... мабуть в тебе в команді є кей-ліди, яким би мало бути це цікаво? Проєктні метрики, так, да, збирали. Явно не торкає душу. Ну, ні, ну, якщо, ну, мені просто зараз це не дуже, якщо чесно, цікаво, типу, ці от проєктні метрики. Мене більше цікавить розвиток... От тобто ти більше людей, на цьому фокусуєшся, так? Да, там, і насправді це великі проблеми. От, типа, ну от просто от, вам треба подивитися з іншого боку на це все, і не тільки в розрізі QA, а взагалі, типу, організації. От коли у вас в організації багато людей починають скіпати технічне рев'ю, то вам треба щось міняти організацію. І це прям цікаво. У них немає мотивації проходити технічне інтерв'ю. Різні проблеми, різні причини. Але чекай, зараз у нас, але дивіться, зараз у нас в країні така ситуація, що люди знаходяться в такому стані, що навчання випадає зі списку пріоритетів, в принципі. Ну, тому, я б не можливо, сказав. вони тому і скіпають, люди знаходяться Сказав, що в стресі по замовчуванню. Ну, не дуже зовсім. Сильно залежить від організації роботи. Да. І від людей, і від та багатьох факторів. Ні, там, ні, насправді від людей. Да, від людей. Ну, от диви, є на власних прикладах. У мене є люди, які там знаходяться у Харкові, і при цьому, не дивлячись на набагато більше обстрілів, вони постійно навчаються. А є люди, які знаходяться в Португалії, і от за 2 роки вони нічого нового не вивчили. Ну, тобто, ну, знаєш, розумію, тут трішки погода, складніше. Тепло, складніше. Харкові то холодно, і так нема куди йти. А є чувак у Франції, який там за рік сеньором став. Ну, там з мідла, от просто він був мідлом, а за рік просто нафігарив стільки всього, що ну, просто нереально його прогрес. І ну, у нього бекграунд, звісно, дуже крутий, він... Переможець багатьох олімпіад по програмуванню був, але то... Тобто він, в принципі, такий олімпіадник. Ну, але він дуже багато чого робив. Коротше, я за те, що дуже сильно залежить... Складні системи, вони не є от таким, от, знаєте, от, людина – це складна система. Да, вони не є простими. Типа, не можна так сказати, що ти там, типа, за кордоном, значить, ти будеш навчатися. Або ти там в Україні, значить, ти будеш, коротше, прокрастинувати. Дуже-дуже залежить від людей, від їх сприйняття світу, від їх емоційного стану, від їх співпереживання, не знаю, чи правильно. Дивись, це дуже класно. А от, куди? Наприклад, питання зверху, on your left. Куди? Наприклад, добре, от компанія пропонує якісь метрики. Ну, при цьому от вона робить рев'ю, і людина бачить, от я просто знаю деякі компанії, і людина бачить, що вони, в принципі, далі не роблять рев'ю. Тобто людина там щось зробила, а селері, наприклад, все одно не підіймаються. Тобто людина наступного разу бачить, що їй вже не цікаво проходити цей рев'ю. Значить, люди не шарить, коли піднімається зарплата. Бо може бути так, що воно зараз, двічі дивись. На рік проходиться рев'юшка, а зарплата піднімається тільки на другий раз.
Ну, Ні, бо дивись, так цілі поставили. Дуже сильно. зараз ситуація взагалі може бути в Україні зовсім Та інша. пофіг на ситуацію в Україні. Ну, реально, я кажу про Ось і реальний пофіг. світ, що по всьому світу зараз звільняють. Або правила Так, по всьому так. світу в кожній компанії свої. По тому, Так. як реальний процес оцінки людей і які Ні. можливості. Я вам просто закидую кейс теж. Я не Ну, там, не добре, то, я що. твою. Он Ні, я Єле, розумію, про слева. що Костя каже, що типа, ну тут знаєш, тут трішки знову ж таки складніше. Треба розбиратись, що, по-перше, яка у людини поточна зарплата. Може, вона вже на піку своєї зарплати для того грейду. Типу, вона там мідала, Так, окрім так, вже так, як так. майже сіньор. Треба Так. розбиратись з тим, от що вона зробила. Тому що, ну, знову проходити рев'ю, типу, ну, одне діло, коли ти прийшов, сказав, ну, блін, заєбісь, я, коротше, тут півроку пройшло, давайте мені ще 300 баксів просто накиньте, тому що я от просто молодець, я нічого нового не зробив. Я Мені суперстар. Зараз не так. той час, зараз не скажуть, накиньте просто і я. Якщо не накинете, то я піду. Зараз більше люди тримаються роботи, ніж Я б не раніше, сказав. мабуть. Я Ні? б не сказав, що є всякі кейси, коли Просто кажуть, дивіться. дай 200 доларів, тому що півроку посидів. Тому що я є. Да, тому що Отак, є. так раніше було. Зараз що, Та і зараз зараз теж так так і є? є. Є зараз так, є зараз мови, які дуже популярні Python. Так? і Раст. Раст. От Раз, ну хочете ладно. багато грошей, йдіть у Раст. Це прям золота Хочете вершина. війти в айтішку, йдіть в Раст. Знову нова Здохнете від мова. напиток. Але. Да, з мене І... тряпками закидали за того Расту, звісно. От, ну, коротше, це, ну, складно, це треба розбиратися, типа, не можна, знаєш, не все так однозначно. Просто в тебе зараз відбувається більше фокус на people management, так? Я На думаю, в engineering нього management. фокус, що все сложно. Все сложно, да? Ну, Сергій, все поможе проще. Сергій вже забув, що тут треба перебивати. Може, Сергій Кожну щось скаже. ситуацію треба, знаєте, аналізувати. Це те, я до чого все йду, що от так само з тими метриками. Перед тим, як збирати метрики, треба 10 разів подумати, як ви їх будете аналізувати. Тому що збирати, ну, типа, ну, ми збираємо метрики, щоб у нас були метрики. Ну, заєбісь, звісно, Ну, але. чекай, ну в мене було там 12 проєктів. І ці проекти проаналізувати і займатися покращенням якості одночасно було нереально. Але якщо мій кей-менеджер збирав метрики і подавав мені цю інформацію, то моя швидкість аналізу ситуації була набагато вища і набагато ефективніша, і я тоді бачила цю картину. Ну, тобто, якщо я не мала метрик по проекту, то я не могла зрозуміти і знайти, в чому полягала проблема, там, якщо вона появлялася. А і я просто, ну, не то, що я заставляла, я просила кей-менеджера зібрати певні метрики, і по цих метриках мені було видно, де є потенційні проблеми. Да, я розумію. Смотри, Інакше просто ти можеш свого кей-менеджера, ти можеш слухати годинами, днями. я тут бахну трішки критики. От беремо, ми такі кажемо, давайте ми по кількості багів будемо судити, який у нас health нашого проєкту. Да? Там, типу, Ну, це 30 не по багів. кількості багів От. взагалі там. І замачимо це на кількість стрічок кода. Але Оце так. О. дивися, якщо ти маєш там за І от. останній рік 5 останніх релізів, та, і ти по кожному релізі маєш метрики, то ти можеш побачити, чи ви йдете, ви якось прогресуєте, чи ви все-таки деградуєте. Чи у вас нові наняті програмісти? Прогресія в кількості багів чи регресія в кількості багів? Що краще? Чи у вас Філософське питання 5 взагалі. реопенів на Ну, один фікс, чи як? так от я ж от дивлюсь, от берете ви кількість багів, да? А потім виявляється, що у вас просто QA Коду неадекватний, нема. і вони тупо фігарять от все, що вони знаходять, іконка на один піксель злізла, і він це medium Та фігачить. ні, А ти як що менеджер, ти ж хтось ну, не. таке сьогодні робить? А бувають різні ситуації. Дизайнери. Є дизайнери, які до пікселів прикапуються. Ну, я зараз Друга давно не тема. бачу. З опенбагами, да? Окей, ми там збираємо реопенбаги, а потім виявляється, що у нас деякі тестувальники просто, ну, криворукі, вони там не знають, як переводити статус з одного в інший, і вони переводять там в статус реопен, щоб
тому що з нього, типу, треба тільки один крок зробити, щоб у нас тікет перевівся, коротше, в такий-то стан. І ми починаємо аналізувати, а потім дивимось, та у нас там 46 reopen багів, це ж просто срака якась. А виявляється, що у вас тестувальник просто не вміє Jira користуватися. І от, ну, коротше, перед тим, як от збирати метрики, аналізувати метрики, треба дуже добре і ретельно побудувати процес тестування і використання інструментів на проєкті, а потім дуже обережно аналізувати метрики. Бо, не дай Боже, потім до вас прийде менеджер, який вище вас, і скаже, о, так, зайбісь, зараз будемо, коротше, перформанс-рев'ю проводити по кількості багів на нашого девелопера. І от, от дякую, що ти мені принесла багів. Тут якраз от, тут на Василь Петрович написано 46 багів. Все, йому, коротше, заплатили. Секундочку, дивись, Артур, але якщо ти не побачиш тих 46 і не проаналізуєш, то ти не дізнаєшся, що тестувальник робить щось не те, що тестувальник приймає хибні рішення на своєму місці. Диви, як я аналізую взагалі стан проєктів? У нас для цього є аудити. От аудити – це штука, яка більш-менш... А, у вас є окремі аудити? У нас є окремі. До речі, ви обов'язково їх проводите для всіх проєктів, чи як? Для всіх проєктів раз на місяць. А, тобто у вас збирають? Раз на місяць? Що ти сказав? Кожен місяць. Тобто метрики збираються, тобі не треба робити цю роботу. Для всіх проєктів? У нас це дуже поставлено на рельси. А що в тебе з волоссям, я не розумію? Покучерявся. Ти його красиш, чи що? Як? Купив собі нову пінку. Перепрошую, ти йобу дав, як це щомісяця проводити аудити? У нас багато аудитів. Тут не він проводить. У вас окрема команда є, яка проводить. Та яка окрема команда? В нього грошей стільки нема. Ти що, у нас окрема команда, яка проводить аудити по архітектурі, по девопсу, по бекенду, фронтенду, по QA, по проджект менеджерам і по бізнес-аналізу. Ось того він так може сказати, я не люблю проєкті? Метрики, навіщо вони мені? Щомісяця на кожному проєкті, щоб що? Ми зупиняємо проведення аудитів на срок від 3 до 6 місяців, якщо відсоток покриття питань на аудиті більше, ніж 95%. Тоді зупиняється на від 3 до 6 місяців, але через цей срок ми заново нових аудиторів, тобто у нас, я побудував систему, що ще аудитори, вони змінюються після перерви. І у нас є окремо шкідливий той, як його, шкідливий ефект. Я забув, як це в шахтарів називається. Ну, щоб замилювання ока, коротше, не було. От, і от ще раз, я уточнюю, ще раз повторюсь. У вас оці от 8 Tiger Team, 8 людей, умовно 8. Це більше, ніж 8 людей. У нас тільки в QA. Ні, от умовно в цього місяця. І вони всі ротацію роблять кожного місяця. Чи 3. Неважливо, певний період часу роблять ротацію. Всі, так? Давай от по стріму щоб, QA. Щоб зайти на один з 200... Скільки у вас проєктів? Порядок цифр, щоб 50, не казати. 50 десь плюс-мінус. Ну, там і от оця команда, вони 50 проєктів щомісяця їбошуть? Не, що... Давай ще раз. Ну там статистика просто збирається, напевно, автоматично в Jira. Там не налаштовують форми, там є не ручні штуки, репорти. Там є і self-assessment. Неможливо в Jira. Jira має гарний репортинг, якщо заплатити. Ні-ні-ні, там просто в різні клієнти, тут про аутсорс. Диви, у нас команда аудиторів, от якщо взяти QA-стрім, да? Команда аудиторів 11 людей. Ну, інколи їх 12 буває, інколи 10. Ну, в середньому. Ну, вже неможливо. Вони теж працюють на проєктах. Це люди з проєктів. Конечно, вони конечно. Просто додаткові роботи. Аудит, так? Аудит, ага. Аудит, перший аудит, він займає 1.5 години. Другий аудит займає 0.5 години. Як ще раз проводяться аудити? Ми проводимо от один аудит, другий аудит, третій аудит, четвертий аудит, а потім, наприклад, виявляється, що попередні два аудити вже 95. То ми, коротше, ну, на що проводити далі, якщо ну, в нього там вже 95, ну, гірше не стане, чуваки процеси поставили, ми стопаємо, це може бути стоп до півроку. І в ці півроку ми беремо інші проекти, і от воно так от в такому скедулі, воно все рухається. Тобто у нас, скажімо, немає проєктів, які більше, ніж півроку жодного разу не аудіювалися, але я дивлюсь на оцю от борду з всіма результатами, я одразу бачу, що якщо там і DevOps херня, там червона зона, і QA червона зона, і архітектори там нафігачили на жовту. А їм погодинно оплачують? Це овертайми. Погодинно оплачують, так? Звісно. Тобто компанія за це платить? Ну, звісно, це ж інвестиції. Це... Ніхуя собі.
Це added value від того, що українською ви... матюкаємося, ні прутня тільки собі. Українською. Це от це от як added value від того, що клієнт зайшов до нас. Ми не тільки надаємо йому якісні сервіси, ми їх ще їх моніторимо, контролюємо і аудіюємо. Ну, бачиш, це важливо. Все-таки ми з тебе витягнули, що це важливо, і виявляється, ви це робите. Звісно, ну я просто за те, що це, ну, це метрики трішки складніше, ніж просто кількість багів у джирі. Одно, тобто, власне, ну, до цього багато. Я хотіла і підвести, що це складніше, але це достатньо інформативно, і це дозволяє контролювати загалом якість. І це важливо. Сергій, конечно. Два слова, бо тут годі перебити, слухай. Тут... Про метрики чи що? Про метрики, так, про метрики. Артур розповів, що краще ніхто з нас не розповість. Ну, у нас є також метрики, звісно, але ми не збираємо їх для того, щоб просто збирати. Ну, типу, відслідковуємо тенденції, але вони більше... Більше product quality metrics ми їх називаємо, тому там вони більше прив'язані до певного продукту, що цікавіше для кожного з продакт-менеджерів збирати по кожному з їх продуктів, комусь там availability, комусь там, щоб сторіночка завантажувалася за півтори секунди, а не за 1.4 секунди. Ну, типу, от такі от штуки. Тобто є якісь критичні показники для кожного проекту, так? Так. Окей, ну, добре. Продукту, навіть не проєкту, продукту. Давайте я ще хочу, щоб ми встигли зачепити останню тему, це дай які мені... на... ставити два слова. Давай. І потім я. Добре. Ставиш ще два слова. І от диви, от насправді ще одна штука, про яку... Зробив завжди... два слова, вже більше овер слова. Ну, там я потім заплачу за кількість хвилин. Там мішок буде. Овертайм. Штука класна, про яку дуже всі забувають, це задоволеність проєктом. В багатьох же ж компаніях є там всякі оці от ЄСАТи, опитувальники. Наскільки ви там задоволені командою, проєктом, зростанням і так далі. І дуже сильно от збір оцих от також даних прослідковується, от корелюється з тим, яка ситуація на проєкті. Бо задоволеність людини, компанії, командою, проєктом, зростанням і так далі, вона дуже сильно от корелює з тим, якщо на проєкті повна срака. І от тут тупо з досвіду дуже часто метрики, коли аудити проєктів у червоній зоні, так само співпадають з тими, коли от люди не задоволені цим. І це також дуже класно прослідковується. І про це теж не треба забувати. Тобто, от, коли люди, коротше, кажуть про метрики, особливо якщо про QA, то чомусь от всі там думають, баги, ті там всякі кількість тестів. Але ж насправді, ну, це взагалі от мізер. Це мізер, власне. Дивися, як ми тебе розкрили сьогодні, то ти так довго розкривався, а тут зараз нам такі козирі закидають. От стосовно оцінок менеджер, що йому треба знати, щоб мати змогу на щось опертись і зробити оцінку процесів тестування. Є метрики зрілості процесів TPI Next, бла-бла-бла, ще про це, коротше, коректніше на доу подкасті скоро буде, і про тому обговорювали. Коротше, є модель зрілості процесів по тестуванню, і Dora репорти, і модель, і процеси зрілості архітектури, і DevOps штук. І про це можна почитати, ну, просто загуглити про то. Той самий TPI Next, бо він приблизно найпростіший в порівнянні з іншими методиками для оцінки проєктів. І за ними можна оцінювати стан проєкту, стан процесів, ну, і відповідно, на основі того, щупати собі пульс і думати, чи воно мені потрібно туди припихувати контрактне тестування, коли у нас 3,5 каліки там працює чи ні. Але от якраз, ну, звісно, що там тоді такого не потрібно, тому що менеджера тоді не потрібно. Менеджер треба тоді, коли хоча б два лідан треба ще вести, або там велику кількість senior middle інженерів. Ну, кожного по-різному, коротше. Але, коротше, типу, то все стандартизовано 100-500 років тому, ну, ладно, не 100-500 років тому, декілька років тому, десятки років тому, і то все можна почитати. І це от якраз про розвиток QA як менеджера або людина, яка прийде і може провести аудит процесів і зробити пропозиції по покращенню. І це вам, так сказати, здається, на то є навіть сертифікацію і... Сертифікацію то може отримувати здебільшого і має отримувати компанія, щоб бути акредитованою робити аудит.
Та, ви самостійно можете там пройтися, потім використовувати ті чек-лісти, ті Excel-ки, ті документи, репорти, щоб робити пропозиції якісь або оцінки. Але умовно, щоб бути акредитованим для того, щоб робити повноцінні такі оцінки, сертифіковані, то треба бути сертифікованим на то. І це все може бути гарним вектором руху кей-менеджера, тобто в Так. якому напрямку розвиватися, що робити, що покращувати. Так, і я не знаю насправді, що може бути крутіше, тест-менеджер-аналіст або там тест-менеджер ICQB сертифікація, чи от сертифікація TPI Next, або просто знання про те, з чого складається TPI Next. Бо, по суті, без розуміння кожного пункту в чек-лісті, що воно є таке, неможливо коректно оцінити, тому що треба розуміти, а що воно було. Тому тут точно без Абсолютно досвіду вірно. ніяк. Але тут важко сказати однозначно, що цінніше може бути для вашого розвитку, ICQB Advanced рівень чи TPI Next. Прочитати Дуже, і те дуже гарно. варто. Так, Ну те буде точно корисно. да. Так, як Добре, мінімум. давайте ще швиденько зачіпимо м'які навички, гнучкість та адаптивність. Ой, то треба на йогу ходити. Тобто в І на роботі стрейчинг. для себе я колись зрозуміла, що для кей-менеджера життєво необхідно розвивати soft skills, працювати над ними окремо, уважно, детально і пропрацьовувати. Бо чим краще soft skills, тим легше нам менеджити, тим успішніше ми менеджуємо. Ну, як на минулій зустрічі про Канаду казала, що 80% зараз оцінюють в Канаді, це оцінюють софт-скіли, наскільки людина круто шарить, то наші може не так, ми до того ще не Але доросли. як ви це відчуваєте? Ти відчуваєш, от якщо ти Ну, порой негативно, пропрацьовуєш, порой позитивно. та? Але відчуваєш результат, що от я, наприклад, став гнучкішим, я тут зумів Там домовитися, які а гейти, раніше мені було фрізики. Та, складно. звісно, та. Перший оцей от soft skill, який я покращив, який я реально відчув, це написання листів, коли ще ChatGPT не було. О Боже, це просто Ой, це було муки, але це складно. круто. Та. Це перший soft skill, який я собі розвив Навчитися нормально. правильно писати, комунікувати. Та, і от відповідно Офіційно. через те, як треба писати листи, як треба доносити свій фідбек. Відповідно, там вже почалися ті темки, як говорити, як доносити негативний фідбек під час рев'ю при мультикультурній компанії, команді, як доносити пропозиції по покращенню процесів менеджерам, CTO і іншим людям, замовникам і на продукті, якщо ти не один в проєкті, тільки прийшов, навіть якщо ти супер-пупер-дрюпер-інженер. Завжди Тобто важливо правильна розуміти контекст. комунікація. Ну, Правильна комунікація. А йде вона правильна? Мені здається, що вона безмежна. Але воно ви повірте, ви ідеально ніхто ніколи ідеально не розвине свої софт-скіли і конфлікт-менеджмент, і не винищить в собі токсичність, газлайтінг, і будь-які прояви негативні нашої людської натури, тому що ми люди. Хаотичні, ми залежимо від трильйонів факторів навколишніх і сукупності тих факторів і подій в своєму житті. Ви ніколи в собі не викоріните на 100% негативні звички, негативні речі по софт-скілам. Але шлях можливий в ту Навчитися сторону. контролювати це можна. Контролювати, так, тут Пробувати саме. контролювати, але розслабитись, в принципі, все одно доведеться в певний момент, і потім зрозуміти, що ви зробили помилку, і якісно вибачитись. Бо ну, неможливо, щоб суперкруті там. Неможливо. Ну, м'які навички, вони є найскладніші. Розвиток м'яких Єс. навичок, вони Так. найбільш ресурсозатратні і найскладніші для людини. Я Це думаю, вони так набагато само важче, ніж. складні, як і англійська мова. Ну, типу, вивчення Це нескінченне, залежно для нової кого. мови програмування, нової мови Я би, от знаєте, спілкування. що додав, що дуже важливо, щоб людина розуміла, по-перше, свої емоції, бо це насправді складно, як виявляється. Емоційний Так. інтелект, І це друга частина, це вивчення як емоційний інтелект. предмету.
Щоб людина Я чув, розуміла не що тільки емоційний свої. інтелект неможливо виміряти. Якщо його неможливо виміряти, значить, це все видумка. І психіатри, і психотерапевти в то не Це дуже сильно булшіт. вірять, які науково в доказову психіатрію більше вірять, або в доказові матеріали. Там диви, дуже важливо розуміти емоцію, яка тебе викликається, що це саме та емоція, для чого? Для того, щоб ти розумів, як на неї реагувати. Бо люди часто думають, що вони зараз, наприклад, Зрозумілі. зрозумілі. Ну, або так, да. Думають, що вони зараз, блін, як це слово? Кажу українською. Англійською. Та він, мабуть, жодною мовою не може пригадати. А що ти про що може Боже, події? цей Я не знаю, мастер явище інкогніто точно опиши. ще не навчився софт-скілам. Спитувають. І Як і спитувають? Хуліганить який цей. Та-да. Ну, що ти хочеш Відчувають, сказати? коротше, відчувають. От, люди дуже часто думають, що вони хай відчувають буде. Відчувають там ту чи іншу емоцію, а насправді і починають її фіксити зовсім іншими речами. А насправді емоція, яка спричиняє там, от подразник, оцей, який спричиняє цю емоцію, воно зовсім геть інше. І от є класна книжка Одна. простими словами. Там про це наші українські чуваки, у них. Навіть підкаст є, якийсь подкаст є. Вони описують емоції реально простими словами. Типу, от щоб ви зрозуміли, що це таке. Що, ну, а далі, що якщо... з вами відбувається? Ну, а Ми далі, не от, якщо... навчені. Зараз дітей вчать. Часто я зустрічаю, наприклад, дітей вчать ідентифікувати емоції. Да. І Нас не от вчили. друга штука, от після цієї книжки можна прочитати от саме книжку «Емоційний інтелект». І от там з фізіологічної точки зору у вас от поясниться, чому у вас на деякі речі спочатку виникає агресія. Да, от цей подразник, і у вас от... І вони от розказують, чому от саме так наш мозок сформувався, що там спочатку виникає там або біжати, або бити оцей от ефект, а потім вже виникають якесь розуміння і мозгами починаєш думати. І там багато, насправді, таких прикладів, от, типа, як там інколи самого себе контролювати, ну, от, коли ти розумієш, що який подразник спричиняє в тебе яку емоцію і який стан він визиває, тоді ти можеш легше, по-перше, самого себе контролювати, по-друге, розуміти, чому людина в даний момент от вона ніколи не була агресивною, а в даний момент, бах, і вона агресивна. І коли ти такі штуки розумієш, ти краще починаєш комунікувати з людьми, в тебе краще виконується оце взаємодія з людьми. Бо якщо ти не розумієш Ротом. людей, ти... Що-що? Ротом взаємодія. Ну, да. Або текстом, або, ну, скоріш за все. Тобто ти як менеджер краще розумієш, що відбувається з людиною в даний і це момент. дуже... І що Це дуже... відбувається І що з може тобою. відбутись. Да, І, та, да, і ти можеш передбачити, що може відбутися справді. Бо я от я кажу, я з свого досвіду кажу, у мене от ще декілька років назад я не розумів, які я емоції деякі відчуваю. От, і ну, це була прям для мене інколи проблема, тому що я от, ну, типу, так. думав, що це одна емоція, а це інша. І тільки там після от, там співпраці з психологами, книжок. Оце насправді дуже допомагає, по-перше, пізнати себе. І По-друге, розуміти. наскільки так, і наскільки воно важливо в роботі менеджера. Так, да, да, да. Бо якщо людина не зріла, то ну, можуть потім бути проблеми. Це реально. Стрес Треба великий. встигнути. Людина себе наражає на великий стрес. Треба Тут класне Сергій вікно, щоб пробував дозріло. кілька разів включитися, щось сказати. А Давайте я вже дамо не Сергію встигаю. слово. Тут просто генерується стільки тексту кожну секунду. Ну, я хотів сказати, що це, напевно, про емпатію, в тому числі, яка супер важлива, неважливо, в який час, під час війни вона X10 важливіша, звісно. Але, да, це не просто, але, думаю, з досвідом воно відшліфовується, і ти розумієш, де краще лишній раз промовчати, а де лишній раз дати по шапці. Ну, якось. Да-да. Ну і коли варто піднімати цю проблему, а коли не варто? Так, Це досвід. мовчання це також стратегія і тактика, тому це. Так, і чи варто тиснути і добиватися в даний момент, чи це Звісно. все-таки краще відпустити?
і Так, зробити. Роман згадує нашу останню зустріч, де, власне, піднімалося питання, що ми в роботі повинні дбати про те, як інші люди почуваються з нами, в роботі з нами. І ми не повинні спішити їх стресувати, бо наш пострадянський простір, він все-таки більше сфокусований на Токсичний. тому, та, щоб Токсичний. давати по шапці, щоб нагинати, і ми більше цих слів використовуємо, а не щоб ми там якось бути таким лідером, щоб усім хотілося просто робити роботу. От вони приходять зранку, їм хочеться, тому що ти такий фантастичний. Банально навіть запитати, як ти, і це вже відразу просто налаштовує на прекрасну розмову. Тому людям хочеться це чути. Не по собі в тому числі сиджу. Так, хоча б банально. Костя, бо Костя теж включається, ви так Ні, ні. я слухаю насправді. Дуже Нічого цікаво, собі. дуже цікаво. Коротше, Ну так. люди складні системи, і от Тварі. аналізувати людей дуже складно. Ну, І нам треба я бути що уважними. Хочу додати. Насправді мені здається, що все ж таки емпатія це така риса, якої українцям треба дуже багато ще вчити. У нас, на жаль, Ну, з цим нас дуже. зараз фокус не на емпатії. Я перепрошую, у нас зараз фокус на тому, щоб перемогти, щоб це все швидше Так. закінчилося. Добрими ми зараз аж ніяк не можемо бути. Давай Ні, так візьмемо емпатія період. це до людей, Давай а от давай візьмемо. Засня це ж не Русні то наш не люди. люди. Да. Давайте візьмемо навіть до війни, добре? До повномасштабної війни. Все ж таки, А ну, що взяти? нічого. Русню Нічого. спалити. Тему емпатії. Давайте. Тема емпатії. Ось мені здається, що ну з цим дуже важко завжди було в Україні, і дуже мало менеджерів, особливо ну Ну, як мали таких. Роман часто згадував, що з менеджментом у нас трошки іноді складно, і не Так. завжди ми Але можемо. то все можна зрозуміти. Все дуже просто, абсолютно просто, виключно просто. Історичний контекст, в якому зростала Канада, США і Британія. Скільки поколінь, сотень років розвитку людей як менеджерів, які і відповідно з яких років цей досвід передавався Ну, в стосовно Радянському менеджменту, Союзі на цього менеджерів не взагалі було, не вчили. не існувало Взагалі не було абсолютно. такої теми. Були Люди тільки просто інженери. ресурс, який просто ходить на завод і робить якусь лабуду, херню всяку. Та і більшість грошей в них забирали, в них не було можливості інакомислія. Вони вважали, їх заставили думати, що ну вони просто Слухай, роботяги, а от це партія Рома, вирішить. я Я згоден, вже це одна давайте ми історія. перейдемо на Давай, більш такі давайте, наші емоційні ні, розмови, і я закриваю ні, ні. запис, так? Треба, треба сказати, добре, історія це історія, тобто це все, треба думати не